Awake already? Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Kingdom Come. Рухаємося далі по сюжету, будемо зачищати Враніку. І нам потрібно буде зганяти до пана Дівича, так розумію, Дівіша. І щоб, підкріплення, вся ця історія. Так, у мене є запитання. Які в мене є запитання? Це ми зараз із капітаном Бернардом говоримо. Так. Такі собі якісь діалоги, чесно кажучи. Цікавого нічого, погнали до Дівіша. I have to go and see Sir Divish right away. Otherwise they won't get to Vraніку in time. Так, окей. Listen up, men. It's going to be a Та long не night. кричи такий and no голосний. easy picking. I want every last one of you standing here in full armor. Так, давайте супершвидке переміщення. Блядь. Привіт, трішки мейдан. Можливо, на мене хтось нападе, я такий потім вийду із швидкого переміщення. А можливо і ні. А яка різниця? В чому суть була цього? Це типу було прям якесь принципове питання, як до нього їхати. Треба вмитися. Треба ж до пана піти красивому. Заодно там може пані Стефанія буде, їй там оком підморгнем разок або двічі. Блін, а цей чувак, напевно, знову молиться, да? До нього це коли не прийде, він постійно молиться. А, ні. Дивно. Що тут? Чия кімната? Що це я тут ще їх не обікрав до сих пір? Ну, обкрадати не буду, просто цікаво подивитися, що в них тут. Ой. А, просто одяг. Така собі історія. Дівиш прям дивує. О, він нас чекав. Sir, I bring an urgent message from my father. From Sir Radzig and Від Hanish. пана Рацика. I take it you've heard. Бля, походу знали What всі, does your окрім father want Генрі. from me? I found out who's behind all the unrest in the region, and Не знаю, начебто Father нічого не and провалилося, Hanish все нормально. have decided to put an end to it all. Блін, What? реально знали So who is абсолютно responsible всі, for all our і recent тільки trouble? Генрі не знав. You may have met him. Напевно, і It's пані found Стефанія знала, що із, No, I haven't типу, сином пана But Sir спить. Radzig said he'd been here to visit before. У них з Генрі той романчик і зав'язався. I don't suppose that's a coincidence. What kind of man is he? What is he after? He's in the service of King Sigismund, and he's fighting the nobility who support King Wenceslas. They've amassed quite a force at the old stronghold above Ой, ці Sassa. королівські They're planning to attack very soon. війни, королівські Father and перевороти. Hanish have decided to move first and destroy him before he's prepared. Oh, for Christ's Треба буде, коли прослідкувати, коли And how? буде знижка на Crusader Kings 3 They і send купити word for you собі. to muster your men Там and теж типу rendezvous такі with them at інтриги, Vraніку. розслідування, This is вбивства, madness. війни, перевороти. Maybe it is. But I fear that Radzig and Hanish are right. The sooner we cure this pestilence, the better. Gather the men and make ready. We march tonight. Слухай, ну те, що птачик не знав, то не дивно. Чувак тільки Very well, бухає sir. і по As лазнях you ходить.
Я думаю, йому то все просто не цікаво. А Бернард, Yes, sir. ну, блін, I have some scores to settle. він типу, як, знаєш, коло освячених не входив. Він ж, ну, все-таки просто людин. О, збираємо війська. Блін, цього діда класна броня. Бернард Шляхтич? А, да, це ж він якийсь там правнук, онук, троюрідний син, да? Ця історія. Та коли ми там з бандитами на бандитів полювали то у лісі, да? То він нам щось розповідав, що якусь таку історію. Блін, яка загучна музика. Наших воїнів спалили. Бля. Блін, я, до речі, не пам'ятаю, що в мене броня відремонтована. Здається, мене сильно не били. О, нормально, ми так... Привіт, ягнятка. Нормально, ми так пацанів зібрали. Well, Divish. I see you don't want to miss the show. You didn't expect me to leave all the glory to Ну, в you. мене, бачите, начебто все нормально. Starting without you. What news? Did you parley with them? We did. And what was the outcome? Not quite what we hoped for. Radzig wanted to go pally with him in Не знаю, person. може, типу, наша історія при любій незрозумілій ситуації потрібно переустановити гру, все буде нормально. It seems that this will not be resolved without a battle. Bloody good thing, too. Finally we'll have some proper entertainment in the Ой, бородати, мені здається, треба буде те прикривати. О, типу все, Генрі признали, да? Tell us what you saw, lad. Я бачив і знаю все. Я там взагалі всіх убив був. Я так розумію, вони там свої сили відновили, тому буде трішки проблематично. Але думаю, ми цю проблемку вирішимо. What do you want to know, exactly? Well, let's start with how well fortified they are. The outer palisade goes right around the Слухай, whole ну camp. ідея, до речі, On непогана. a small hill inside it, there's a half-demolished farmhouse that's ringed by another palisade. That's where I was held prisoner. And that's where Toth's based. Him and his inner circle. Can you tell us how many tents there are and how they're arranged? There might be 50, maybe 300. Most of them in the right-hand side of the camp. О, дівич помре? And the men. How many men strong are they? Треба буде з нього броню зняти, в нього броня Quite a few. класна. At least 80. Huh. We don't number much more than that ourselves. We do outnumber them, though, even if only by a few men. Блін, навіщо тільки на той ошейник натягнув на себе, не зрозуміло. From what I've seen, it's best Ну, я to про attack from our дівича. direction. У нього, How does it типу, look ну from the як, other sides? ота херня золота The одягнена. east side is all Ну, і rocks. взагалі so непрактична no hope історія. of launching a major assault from there. On the other hand, that's the way I escaped. It's where they throw all their waste. The heap's already so high it's almost to the top of the palisade. Now that is interesting. The ramparts are long. If there are as many of them as we think, they can hardly keep watch over the entire length. Attack with full force at the gate, and they won't have enough men at the rear. That's an excellent strategy. But then I'd expect no less from you. If we cause an enormous uproar at the same time, they won't know what's hit them. Uproar? You said they have tents there? Yes, sir. Well, if I'm not mistaken, tents usually burn rather well. О, дуже гарно горять, правильно, лучники, підпалюємо стріли і все полетіло. You don't do Так, things by тарари, halves, Divish. влаштуємо їм там пекло. Палимо під нуль. So, I believe we have a plan. Robard will take 10 men and sneak to the rear О, of бородатий the теж з булавою, він, коротше, There's an шарить. entry point, but you must remain hidden. I will do my best, sir. That shouldn't be too Ми hard. теж будемо з булавою We'll have other бігати, там things всім to worry черепа about. The проломувати. rest of us will launch a frontal assault. Rain burning arrows on them and then attack. Those Блін, а bastards дід wonder реально which way to класно turn. виглядає, At that круто point, одягнутий, Robard ну, and his типу, в squad броні, will в strike цій from the rear. штуках It's a good своїх. plan. God be with you, my friends.
We'll wipe those whore sons off the face of the earth. Все, погнали. Давайте, я буду йти перший, а ви йдіть за мною. Ну, типу, я шарю, як битися. О, Dream Team дерявої шкарпетки готова. І такі прям напружені, Listen готуються. up now. We are about to meet the rabble that have been trying to hurt us. Pillaging, killing, raping, and generally being a thorn in our side for long enough. They may be hiding behind a Ой, це ж stockade, перед but кожним they боєм are має still бути якась at промова, the да, birth. в якій There немає are ніякого no match сенсу. for men like you. Я взагалі не And розумію, як люди на tonight, таке we ведуться. are going to festoon these trees with corpses. First, we will set fire to Половина the з вас little загине, hornet's але nest. нічого Then страшного. we'll keep them busy by the gate. And when we've made it nice and hot for them, А відносно того, чи він безсмертний, чи не безсмертний ягнятки, я поняття не and we маю. will hack them to pieces. Have you got it? Yes, sir. Good. Да, сер, добре. When we reach the ramparts, the archers will cover the men climbing it, and the men with the battering ram. Any of these fuckers foolish enough to stick his head outside the stockade is to lose it at once. До речі, Understood? бородатий він постійно вийобується, постійно Now, багато let's do говорить. it. Forward! Подивимося, як він в бою себе покаже, будемо за ним так одним оком поглядувати. Одним оком будемо битися. Так, прибирайтеся в табір. О, полетіли. Блін, зараз буде, коротше, масова бійка. Вона, щоб картинка була добра. А, треба ж витягти. О, підсвітили. Хто це не дострелив? Петушня. Мені чекати таран, чи мені спробувати обійти тією кучею гівняною? Може з лука, може я йому в голову попаду, ну це мало ймовірно, це мій лук. Ні, така собі ідея. Давайте чи драбину, чи таран, чи що-небудь, я вже готовий вриватися. Погнали, я перший. Мені, напевно, треба таран чекати, да? Давай. Ні, ягнятко, здається, мені не треба нікуди лізти. Так, готовий красунчик. Чудово. Бля, така м'ясорубка реально. А це взагалі щось не б'ється. Окей, я так розумію, типу не моя історія, треба битися біля воріт, да? Ура! Погнали далі? Чи ні? Що ви тут стоїте? Алло, чуваки. Займіть... А, зайняти ворота. Випити світло, вам погано видно? Блін, там огонь горить, вам... Окей, зараз вип'ю. Я думав, ну, типу, там все горить, вам має бути нормально видно. Go with the men and flush out anyone left around the tents. So they don't creep. А, в принципі, вам темнувато видно. Окей, зараз вип'ю. Світло, світло, світло. О, блін, тепер прям супер яскраво. Ну окей, не буде. Мені, в принципі, не проблемно. Дайте пройти. Пані сюди.
Давай, Генрі, вирубай, молодець. Ти серйозно, чувак. Удар в спину підступний. А, ще хтось є? Де ви беретеся? Треба цього із песом вирубити. А, це було занадто просто. Це й броні, цим буде тяжче. Дайте вдарить хоч когось. Мені ж треба вміння володіння головою качати. Захищайте останню частину спаленого табору. Ну, блін, реально дуже просто. Я думав, тут прям буде якесь, ну, складно. А воно якось так все швидко. Йдеш таки просто махаєш. Ну, мало ворогів реально. Цікаво, якби я не побивав весь отой натовп. Ви були більше чи ні? Тут їх прям реально супер мало. Так, всі готові. Погнали далі в спину навалювати. Готовий. Наступний. Готовий. Так, наступний. І на цей щось так сильно махає. Ти що? Гарний воїн? Колись був, да? Так, Генрі, давай, відновлюй. Немає в мене того, як я. Ой, блін, хотів так швидко вам... О, ап, булави. Що ні? Віталій, що ні? Я вже на бокопорі? Здається, ні. Обікрасти. О, гроші. Бекон. Могли б і більшу палку взяти. Треба, коротше, пробивати їхні ряди. Заходити їм в спину і все буде класно. Блін, реально на ізі просто їх пробили. А, чи було більше? Where's that Hungarian bastard? Де той угорський вбирок? Чому він не тут? А, бородатий такий знову, коротше, саме такий шумний. Rather look that way, Hanush. Henry, where's Набиває Scott? собі You said he ціну. was here. He definitely was, sir. I've got the cuts and bruises to show for it. We have to find out where he slithered off to. Look for clues. Anything that will tell us what he's doing. Так, потрібно буде дослідити табір, да? Обшукайте. Обшукайте садибу. Далі лист, окей. Так, а вже ранок, напевно, да, настав? Так, зброю можна сказати. Коротше, по мені навіть ні разу не попали. Напевно, треба прочитати, да? Давайте читнемо. Шановний пане, незважаючи на наші дрібні неприємності у Прибиславці, мушу сказати, що це йде за планом. Мені вдалося зібрати кілька чоловік, щоб ті втрати, яких ми зазнали, майже не мають значення. Окей. Так розумію, потрібно віднести це Рацику, да? Чи тому бородатому. Давайте Рацику віднесемо. Бородатий хай йде, ну, паню.
А, просто підійти навіть так, да? А, пану Ганушу. Коротше, тут типу все бородатий вирішує, бородатий головний. О, а того птечика тут не було, да? Його з собою на бій не взяли? Секунд. Sir, this was all I could find. A letter? А ти що думав, він ти принесе пів корови чи що? What does it say, Radzig? О, що тут написано, Alongside Рацика? hunting, drinking and sword play, you Написано, might find time навчися for a little читати, study, якщо ти old man. пан. In the courts of Prague, every Tom, Dick and Harry can read nowadays. Yes, well, here in the countryside, we don't give a tinker's curse about such things. That's what I've got a scribe for, anyway. What does the damn thing say? It Блін, appears це to реально, look коли like пан Toff, не вміє but it doesn't читати, say йому to можна whom. будь-яку It says херню everything's навалити, going знаєте, according ну, to типу, plan, а ти в нього and the писарем castle should працюєш, soon be taken. і What раз castle? тебе What does там he need a підкупили, castle да, for? і навалюєш своєму панові, що попало. О, я буду його катувати, я вмію. У мене друг Герман Where's є, that і rat він мене tot? вчив, як Where did здирати he go? шкіру. Speak, damn you! He's thwarted you again, hasn't he? Гей-га-га. Дайте мені великі Play your пласкогубці. cards right, you might come out of this in one piece. Where is your lord? He was here yesterday, wasn't he? Come now, sir. We both know where I will end up. Забрав більшість людей і My пішов. lord is gone. He took most of the men and left. Where has he gone? What is he planning? He writes here about taking Дайте, some навіщо castle. тоді ми Which сюди castle? йшли? Some nearby castle, left completely unguarded. Now I wonder where it could be. А він в Ратай чи отой пішов в Тамбург? Тамбург пішов, да? Блядь, пані Стефанія. Talmberg. Did he go to Talmberg? You'll never get him! You'll never get... Це повинен був я зробити, ну добре. What? Were you planning on sending him to some monastery to become a monk? I believe we have some work to do, Sir Слухай, Dibby, перекладачі do це взагалі, я думаю, в середньовіччя була Mount прям up, gentlemen. драка якась. not have any time to waste. Не те, що через писарів. Умовно кажучи, не знаю, там якісь чехи з якимись французами, напевно, коли діалоги вели, це ж була якась срака. Так, і це нам показується на напад на Тамбург, да? Halt! Who goes there? Greetings. We were ambushed. We need assistance. We have wounded men here. Open the gate. Це вам, коротше, бляді глина, да? The Lord be praised. Блін, треба реально швиденько їхати, щоб Стефанію врятувати. Ці, типу, побиті петухи. Пані... Куда ти вийшла? My lady. Куда ти йдеш? Не йди до них. Without treatment, I'm afraid they won't live to see morning. Not to worry. Генрі, обганяй давай діда. My lady, you have my uttermost gratitude. May God reward you for your kindness. Every Christian should help his neighbor in his hour of need. True. Especially now, when treachery and deception surround us on all sides. Get out of the way! The devil lurks in the shadows. Come on! And one fears taking a guest into his house. Блін, прям такий напружений момент. О, і ці, коротше, мужики різко оживають, убивають охорону і викрадають пані Стефанію. Блядь, залишили якийсь, коротше, лошар, блядь, в охороні. Хто так робить? Ти ж тільки не вбивай її, блядь, дурень. Типу Тамбург тепер буде захоплений, да? Да, залишили, блін, трьох якихось дебілів, які ні на що не здатні. А, вони його спалили.
We're too late. Quickly! Follow me! За мною. Погнали, будемо битися. Ми будемо битися в тамбурі. З вогню та в полум'я, да, типу. Стефанію шкода. Надіюсь, її не вбили. Ну, її не мали вбити. Мені здається, ну, вона, типу, як там панянка знатного роду, її могли взяти в полон і просто потім, ну, як шантажувати, викуп за неї просити. Думаю, ну, вбивати її недоцільно. Ну, непрактично. Якщо вони навіть Генрі хотіли продати, то, думаю, Стефанію... А, чорти! Це серйозно, клоуни. Так, типу, вороги нікуди не втечуть. Тут, звісно, такти можна з тамбургу. З мосту, в принципі, класно спригнути, та і все. Збережено. Окей. Так. Відкрити... Ага, відкрити грати мені потрібно. Як туди піднятися? Треба цих мудаків убити спочатку. Генрі, махай давай швидше, ну що це таке? Підняти. Побігли піднімати, не гаємо часу. Бля, я не туди забіг чи що? Я не туди побіг трішки був, да? Окей. Треба підняти, да? Я просто не знав, бачу, тут можна було ближче запригнути. Я трішки, ну, як, далеко побіг, але ну, я це зробив швиденько. Ні, да я зрозумів, куди треба йти. Ну, просто, що бачу, я далеко побіг. Я так зрозумів, можна було між будинками. Так, а ці гратами як хайра відкривати? Вони заклин, треба прориватися. І... Сука. Come out, you rat! Come out and fight like a man! I don't think so. I like it better right here. Would you rather hide behind my wife like some mangy whelp? I could just as easily cut her throat. I have hostages enough. And strong walls to protect me. Та не те криса Bring him гандон. here! А цей дурень. Блядь, він же ж на коні був побіг. Radzig? Ой, лошара. What do you want, you viper? Let me think. Actually, there's nothing I want from you. Except maybe to see you all die. Fire! Burn it down! Підпалюється. І що він буде робити? Опа-па, в діда стріла залетіла. А не йому в плече попало, він, я думаю, залишиться живий. Так, і я так розумію, у Генрі буде секретне суперзавдання потрапити в цей замок. Солом'яні хати швиденько згорять, нічого страшного в цьому немає. Це бачите, не треба нікому допомагати. От Стефанія захотіла цим петухам допомогти, і все пішло по бороді. А просто підняли б міст, нікого не впустили б всередину, все було б класно. Ой, я вам мудрість вона така. Ну і що тепер робити? Повідайте мені, давайте про таємні ходи. Christ. Are you all right? Звісно, що в порядку. But I don't think I'll be wielding a sword for a while.
Oh, we have men enough for sword wielding. A good lord is harder to come by. How the hell did they get Radzik? I didn't make it to the gate. He was charging against reinforcements from the castle. We have to save Sir my father, somehow. We Мого have to save батька. my wife. And get Генрі, her ти home. неправильно думаєш. Рацик умре, ти станеш паном. Рацика Think you know можна не as well as рятувати. I. We have to lay siege. No. No, that is our last resort. We have to Типу, try да, не all треба our відкривати other ворота, коли пана нема дома, це теж варіант. If a few men could scale the western wall after dark, maybe they could get inside, free the hostages, and open the gate. О, якщо кільком людям вдасться видертись. Ну да, Генрі і ти старий дід, да? Well, that's a big if. What if they're seen and they can't raise the portcullis quietly? Sir Hanush, if we can save just one hostage. It's a perilous undertaking. Who would you send? Генрі, я піду. Ну, звісно, ти підеш, хто б сумнівався. Давай, усатий Генрі, Then let us погнали. make ready. Готуйтеся. Фух, тепер, коротше, зараз будемо типу виконувати квест ніндзя по стелсу. Так, вщух-щух-щух. Що мені гроші платять, я не розумію. Ні, я то так ти не проти, що мені гроші платять, я просто не розумію, за що мені їх платять. Нічний рейд, окей. Я готовий. I'd better get ready for the night raid. Some light clothing would be best. Dark colors. Головне, знаю, щоб його змія не вкусила, блядь, не прийшлося йому відсмоктувати. А стріла в сраці, то нічого страшного. Куди ти ліг, шашлик? Вставай. Перевдягнутися? Підожди, а оце тема. Мене прислав капітан Бернар, сказав, вам потрібна допомога. Чи це, напевно, якась херня, да? Дати трофей, закінчити діалог. May the Lord watch over you. А передягнутися, типу, щоб по стелсу там іти? Мене не помітили, ти про це говориш? Так я можу просто броню скинути, да і все. Навіщо переодягатися? Чунь. Так, коротше, все, що показують в кінах, то, коротше, наїбунькають нас, да? Так мені тоді потрібно не перевдягатися, мені тоді потрібно просто зняти броню. О, а оці перчатки краще, да? Це мої перчатки. 11, 11, 5. І дають 11, 11, ці краще. Мені просто потрібно, напевно, роздягнутися, якщо ми маємо йти по стелсу, окей. А тоді ми це знімаємо, це знімаємо, це знімаємо. Будемо знову з голою сракою бігати. Ну, типу, все, ми готові. Ой. А, тут. Hey, Ну, в принципі, кінжал. Блядь, точно. А в мене є, здається, кінжал. У мене кінжал є ж кінжал той. А кінжал я. Як його сказати, з якогось трупа був зняв, коли. Я ще ж в минулій серії там кінжалом всіх різав, убивав. Я ж мамкин ніндзя. Поговорити, погнали. Погнали. I'm ready. Я готовий. Are you sure? You should wear lightweight black clothing. Anything you don't need, you can leave here.
I don't want you clanking around in plate armor. Я тихий. Yes, I'm ready to go. Я просто як тінь. Подивимося, в чому цей дід піде, а то він такий, типу, нам розповідає, що ми маємо бути одягнуті, а сам зараз піде не зрозуміло в чому. Мені б краще було піти без діда. If any of you are having second thoughts, А, дід this is також your last chance to переодягнувся. speak. Very well. So I hope we're all clear on what has to be done. We need to free the hostages А, дід в to deprive броні. Toth of his advantage. Ти серйозно? Now he'll be keeping them somewhere where they can be guarded, but somewhere separate from his other men. And where would that be? We always kept our captives in the house on the bailey by the stables. What if they're in their tower or somewhere else? Then we'll have to go to the gate and try to open it. But that will take time and attract attention. So we can only do it if we know exactly how things stand. And if they sound the alarm before we've done anything, we get out of there quick. Understood? And leave them there? Better a couple of hostages than a pile of corpses. Блін. Lord Capon. Ой, і quite Яник certain з нами we want to йде. engage in this action? Quite. After all, it can't be much different from sneaking out of the upper castle in Rattay and back in every night. Besides, Куди ще цього who else дурня will keep взяли? this hothead from raising bloody mayhem? Well, see to it that you do, my lord. May God guide our footsteps. Вбиваєш прямо, а потім біля стіни. Ну, подивимося, як там вбивати прямо, а потім біля стіни. Блін, Яник зараз все зіпсує, це 100%. Це ж ну не його тема. Це ж йому не вину пити. Не дівкам цицьки м'яти. Катастрофа. Так, гру збережень. Ага, ми типу босенькі, голенькі, погнали. Хенько будьте. Вони таку велику драбину взяли. Взагалі вона, мені здається, мала б сильно прогинатися. Вона якась нереалістична, занадто довга. Хоча... We'll go first and take out the sentries. Wait here. Кого мені хапати треба? Мені навіть на драбину не дають залізти. What are they waiting for? Quiet, for fuck's sake. What are they waiting for? How should I know? Why do I bother asking? Oh, be quiet and watch that light on the battlements. Що, давайте ви там піднімаєтесь чи ні? Fuck this waiting, I'm gonna climb. А ти куди поліз? Дайте мені залізти. А чо я останній? Типу самий лох чи що? Нарешті. I'll put on his armor and watch this side, but there are still 2 guards on the portcullis winch to deal with. Any volunteers? Henry will do it. Buffoon? Henry, then. Just make sure you keep quiet. Так, що тепер? А ну-ка.
Багато квест у мене висить тут. Знайдіть пана Рацика і пані Стефанію. Я так розумію, треба за цим Яником іти, да? Повільненько, помаленьку. Easy now. We're almost there. There's no fucking up at the 11th hour. Careful here. All doors lead to the courtyard. All it takes is for one man to go for a piss and he'll see us. В раю нікого нема. Fuck. The alarm's been Run for it, Henry. Nothing more we can do. Over here! Заїбісь, мене, блядь, спалили, блядь. Як мене спалили, блядь. Who are you? Не, нахер мені треба було цю сторожку заходити. Так, це якась херня вийшла. Ту сторожку, де ти спав? Навіщо мені ту сторожку? Там якісь типу бомжі сидять і все. Там ж нікого, ну, типу, ні Рацика не було, ні Стефанії не було. Чи то Яник, блядь, усіх спалив, бля, петух. Так класно по стелсу виходило. We'll go first and take out the sentries. Wait here. Давайте валіть швиденько, жмеликами, бджілками, там вжух і все на місці. Поки підніметеся. Не розумію, чому мене спалили. Надо за цим дурнем іти, мені здається, це Яник підняв. Так, у сторожку, де я спав, чи попереду Яна йти? Різні речі. Давай, йти, залітай, я за тобою. Мені здається, це мені реально це Ян, це, блядь, візьмуть, сука, дебілів, блядь, на завдання, потім, блядь, нахер його брати було з собою, блядь. And watch this side, but there are still 2 guards on the portcullis winch to deal with. Any volunteers? Henry will do it. Buffoon. Henry then. Just make sure you keep quiet. Блядь. От краще б реально я сам цей квест виконував. Це всі ці мамкини помічники, союзники в грі, вони реально, блядь, постійно тільки заважають. Треба буде тут зараз берегтися. Ага, не можна скористатися, да? We can't get this moving without being known. Там он по горі хтось ходить просто, розумієш? Напевно, треба виробити того чорта, що по горі ходить. Треба встигнути до нього дійти, поки...
Блядь, він повертається, сука. Так я ж оце й пішов його вбивати на... І ще воно один ходить. Блядь. Сука. Пронесло, здається, да? Здається, да. Зараз буває цього, що на горі ходить. Там ще, здається, мені хтось один на горі був. Ой, птечик, дурень ти, блядь. Jesus. Get a fucking move on, man. Рот закрий. Anytime now. Там у нас ще один петух по горі ходить. Мені здається, це тіло треба краще десь перенести. Але ж десь ось тут. Так, окей. Начебто, блядь, на гору ще можна було б піднятися, так тут. Прийшов мамкиний. Фух, то коротше через нього нас спалили реально. Де пані Стефанія? And Lady Stephanie. Lady Stephanie? She's not here. She must be held somewhere else. Коли я бачу, що її тут нема, ти прям капітан на очевидність. I suppose the lady might be in her chamber. We don't know anything. They herded us here and told us not to move a muscle. May the Lord watch over you. Треба було битися за свою пані, а не сидіти, блін, лисого ганяти. Окей. Зараз ми будемо з Яном говорити, да? Damn it all. We'll have to go back empty-handed. I really thought we could pull it off. We're not going anywhere. Not without my father and Lady Stephanie. Взяли дурня на завдання. To find them. Я без тебе знайду, вали нахер звідси. You want to creep right inside the palace where Toth's men are everywhere? Так, ми повинні їх витягти. Yes. We can't leave them in Toth's hands. It was hard enough getting this far, but going Ми сюди на ізі пробралися. What good will it do them if we get caught? Then we mustn't get caught. Listen, Hal, I can appreciate your stubbornness, usually. But this could cost us our heads. At least we saved those other people. Що значить хапай його і біжи на стіну? Я нікуди без батька не піду. I told you, I'm not leaving here without the hostages. If you're determined to be a stubborn ox, go right ahead. I suppose you might as well look for your sword while you're at it. No point leaving the job half done. Save your speeches. Are you going to help me or not? If you want to get yourself killed, you can do it alone. But before you go raising bloody mayhem, give us time to get out of here. Хапай його і біжи на... Come on then. Let's А, get the ось fuck типу out of here стріла before it прилетить, catches дай йому в сраку. Ой, блядь. Курва, блядь, гівно собача моя дупа. Фух, коротше, тепер Ян ти дірявий офіційно. Курва! I have to carry him out of here right now. Over here! Where is everyone? Quick! Пиздець, ще й ти гівнистий такий тяжкий, блядь. Raise the alarm! Watch out!
Ворота не підняті. І нахер. If you don't get a move on, they'll stab you in the back right under my nose. Якщо ти не закриєш рота, я тебе із стіни, блядь, скину, блядь. Так, сука, тупорила гнида, блядь. Run, for Christ's sake, and don't shake me so much. Збирайте цей кусок гівна, блядь. I have to admit, we didn't do too well. True, the shame of it. They drove us back before we even got anywhere. It's worse than if they'd killed us. Вони нас відняли. Якби ти менше, блядь, сука, язиком ляпав би, все We had було to give it a нормально. try. If we succeeded. If pigs had wings... I know it troubles you, but it's not over. Як тут не матюкатися? Тут реально одні матюки, якби на язиці вертяться. Нічний рейд пішов по бороді. Блядь. Я розумію, що це типу, розробники всю цю історію прописали. Але, блядь, нахера такі помічники оце потрібні, серйозно. Я б сам би тихенько, по стелсу, пройшов би там, всіх би тихенько ножиком чик-чик-чик-чик перерізав би і все. Ну, взяли, блядь, отой кусок гівна. Seems, Robard, that we're running out of options. We don't have enough men to scale the walls with ladders. And we can't afford to lose any more. We can only take Talmberg by a ruse or with superior numbers. Ruses have failed, and we don't have superior numbers. Ну і що ми будемо робити? Хитрість провалилася, чисельності у нас немає. Що робити? To demolish my own walls. Where is Master Fafar? He's waiting. We sent for him as soon as... Bring him to me. Let's not waste time. Для таких оце штук завжди в замках потрібно робити якісь потаємні входи-виходи. Sir Divish. You will build me a trebuchet, Master Tobias. Trebuchet, my lord. That's not entirely in my field of expertise. Будемо Яника требушетом запустимо. Як головного десантника. Чи якась від нього користь буде. Well, thank you, my lord, but it's just that I've never built a trebuchet before. Може зайняти трохи часу. Then you'd Що better get to поробиш? it. Займе Bernard то will go over займе. the plan of attack with you. Oh. Well, Master Tobias, you have much to do and little time. I will not keep you any longer. Indeed. Of course, sir. Thank you, my lord. Так, бородатий прийшов, зараз буде щось навалювати. As well as can be expected under the circumstances. There are still many things that need doing, but I just don't have the time for them. No, you don't. Henry. Yes, sir. I would like for you to help with the preparations in the encampments. Gladly, sir. Robard will brief you. That'll be Допомогти з all. підготовкою у таборі. Блін, у мене реально таке відчуття, що вони посрати без Генрі, типу, в цій грі не можуть. Серйозно. Яник в рот йому ноги, блін. Хто взагалі його відпустив на те завдання? Чим вони думали? Ой, де ти, капітан? Броню треба, так думаю, накинути, да, в принципі? Ось моя срака горить. Прям палає. Я одного зарізав, іншого зарізав. Ну, все так класно пішло, ні, блядь, той дурень. Генрі, потрібно йти звідси, у нас нічого не вийде, блядь, договорився, достоявся, блядь. Так, що мені робити? What needs to be done? Look, a military encampment's a complicated thing. I don't expect it to be as peaceful and orderly as Holy Mass. But what we have here now is havoc. The men are as nervous and short-tempered as caged bears. When you walk around the camps, you'll see for yourself. Grumbling everywhere, complaints about everything from the gruel to the fleas.
They're moaning they've drunk the alehouse dry, and now they have to wait for the next batch of beer. We've got dead who deserve a decent burial, and a lot of wounded. Чудово, нам тепер треба буде поставляти пиво у табір військовий. Серйозно, блядь. But that's not even the main problem. What do you mean? Did you hear what Sir Divish was saying to Fafar, our master builder? I heard Потрібно буде за дерево домовитися, да, щоб трибушети строїти. Типу він з цим впорається. Ну, блін, тут просто треба, як, знаєш, розподіляти. От, наприклад, дивись. От це завдання по стелсу я б міг би зробити без Яна. Мені, типа, не нахер не потрібно, задоволення завдання виконав би сам. А ці всі моменти організаційні, типу, принеси, подай, ти нахер не заважай. Така собі історія. Закінчити діалог і давайте виконувати... А, не закінчити діалог, чи закінчити діалог? Так, що ми тут за завдання? Давайте подивимося. Так, я з ним наче поговорив, ні? Давайте ще поговоримо. Що це я з ним ще не договорив? How are you faring, Sir Raybard? How do you think I'm faring, lad? There's some cutthroat thug lolling about in my bed at the castle. Well, at least no one's raised Talmberg. Not so far. Though we may end up doing it ourselves to smoke the bastard out. I imagine Sir Divish isn't taking it too well. And why do you think he handed command over to... Так, як же ми відіб'ємо What's the Талбург? easiest way to take back Talmberg? The easiest way? Call in the Royal Army and leave it to them. But there's no Royal Army to help us now, and we can't afford to wait. What's more, we don't want to destroy the castle. Personally, I'd like to return... Мене прислав пан, типу, той варіант розмови вибрати. And time-consuming. No trebuchets wholly on target. The missiles fly as they please. And if we blast the castle to pieces and Sigismund comes back... Ходи покори, я тут буду займатися, піди... Так... Де стіни найбільш вразливі? And what about the walls? Which side is the most vulnerable? The south and east are solid. It would be useless to try anything there. It's best defended from the north, and as for the west... From the west is where we tried it, and got royally fucked, if you recall. But I think in the end we'll try that way again, only this time we'll do it better. Так... Do you think Sigismund will come back? How do I know what's in his head? But if he doesn't take advantage of this chaos, someone else probably will. The whole country will know about it soon enough. Коротше, це реально Яник Дарявий нам все зіпсував. Like that fellow Havel. Not only Talmberg, and we've left precious few men in Ratai. If we're defeated here, who's to stop them from pillaging the whole province? And there's no shortage of power-hungry bastards like Havel and Toth in Bohemia. Чи щось в око потрапило? Is there some way we can get through the gate? There are steps from the gate up to the walkway on the battlements, and I don't know how Ishtvan's covering them. Then there's the portcullis to get through. A big battering ram might breach it, but how could you get one that close? I reckon we'll have to set fire to it. Stack up brushwood and light it? Brushwood, timber, anything that burns. Ну, блін, з балісти ще треба де попасти. Трибушетом стіни розвалили, де і все. And even if it doesn't burn the gate right down, it'll weaken it and make it easier to break through. Exactly. Так, мені здається, з цим мужиком я вже достатньо поговорив. Toth is a wily fox. If he'd had all his men with him there, there would have been real carnage. It's likely we only won there because he'd already gone and taken most of his best soldiers. Типу, вам потрібна допомога із чимось. Is there anything else I can help with? Well, we need some pitch. I know you had dealings with the charcoal burners. I've met a few, true enough. Потрібно Then have a трішки look around the смоли. area. If you manage to find any pitch, bring it to our quartermaster in the camp at the quarry. Ага, я зрозумів. Треба знайти смолу і принести інтенданту. Да? Окей, типу да.
Також треба поговорити з мамкиним будівельником. Greetings. So Robard, Indeed. A trebuchet that can smash the walls of Tamburg. I, a mining engineer. What do I know of war machines? I'll never manage it on my own. well, I'd like to help you, but how? I don't know anything about trebuchets either. Actually, there is a way you could help. Conrad Keyser came to Sasso О, recently. типу, все ще показують у фільмах, як із трибушетів валять постійно, це все типу херня з-під коня. Тепер це хоч сказати? Conrad Keyser? Who's he? He's a scholar who studied medicine, but he also designed siege engines. He even took part in the siege of Nicopolis, together with Sigismund. You're still an engineer, though. Couldn't you build it yourself? Are you serious? Do you know how complicated such a machine is? What forces are at work in the contraption? If we were lucky, we would fire Поняття a немає, і torpedo. наскільки він Far складний, more скільки likely. наскільки потрібно сил потратити. Так, піду Alright, шукати ще якогось I'll do what I can. Петуховича. Thank you, Henry. Реально Maybe тепер we will шляпа build that починається. trebuchet after all. Take care. Тому буде все набагато цікавіше. Так, давайте відкриємо карту, подивимося. Поговорити з капітаном. Йому потрібна допомога з табором половців. Так, половці мені не цікаві. Спитайте найближчих будників, чи є у них смола. Що таке? Знайти Конрада в Сазавському монастирі. Монастирі? Надіюсь, він не в самому монастирі. Так, ну давайте сюди поїдемо. Тут, типу, у нас якісь два завдання є. Поговорити з інтендантом і ще з кимось там поговорити. Ой, блядь. Ціла купа біганини. Перший поверх, де барон фон Берг. Тобто в сам монастир не потрібно буде заходити, ну хоч якесь щастя. Ага, у них і тут, а вони табір свій розмістили, да? Так, шашлик лежить в палатці спить, да? Капітан, вставай! Блядь, відчепись, хочу спати, серйозно. Блядь. Поговорити. God be with you, lad. What can I do? Пережуй спочатку. Ти покликали мене, пане, да? Henry! Just the man I want to see. I need help with something. What's the problem, sir? The Archbishop's vicar has come to Uzhitz. I don't know why exactly, but the rumor is that Ой, he's це on щось the не hunt те for роблю, да, heretics, блядь? which frankly never meant any good, especially for me. Блядь, я не те роблю, Ладно, хер з ним, блядь. Ну це квест, блядь, але мені його не потрібно брати було, да, блядь? The best thing for me and all concerned would be for him to pack his bags and go back to Prague. And how can I, encourage him to do that? I can't just kick him out, can I? No, of course not. But if you could Я make him собі сам believe це there's питання nothing задав, behind візьму та візьму, хай воно просто висить та і все. Так. А він просто висить та і все. Ну, блядь, тут 150 квестів висить, я думаю, мені з ним поговорити. А, мені не з ним, мені треба було за цим мужиком, інтендантом поговорити. Вони в кучі, блядь, просто стояли, блядь. How are we doing with the food? Who wants to know? One of their lordships?
No, I just wondered if there was anything you're short of. Oh, I see. The Lordling is wondering if we're in urgent need of anything. Well. To tell the truth, Коротше, їжі привезти, Елю привезти, будівельних матеріалів привезти, інженера знайти, потім трибушети побудувати. Every other man's moaning on. The gamekeepers are doing all they can, but they can't keep up. So if you know how to help them out, bring it right here. I'll take care of the rest. Fine, I'll keep that in mind. Я приніс м'ясо. А, ні, потрібно 200 м'яса. Коротше, потрібно декілька оленів бахнути. Christ, I wish we did. Our ale's all gone and we've drained the local inn dry. That's bad news. Don't I know it. You can't go and catch a beer in the woods either. But if you happen to know about some, let's hear it. News like that'd refresh me almost as much as a drink. And the lads, too. Коротше, пиво в місцевих шинках. May the Lord watch over you. Так. Той, сука, ще спить, блядь. Місце для полювання. Не бачу ні одного, а ось тут я бачу. Можна зганяти сюди, декількох оленів бахнути. Це пиво також є. Тут а що? Я зрозумів, значить сюди. Тут немає ніде, типу... О, тут диви як класно. Тут можна зараз на Андрія наїхати. І заодно бахнути декілька оленів. Типу одним вистрілом, блядь, потрібно спати і відпочити самому. Щоб поїсти. Спочатку монастир. Мені треба поїсти, блядь, відпочити, потім поїду в той монастир уже. Я з вами битися, ідіть в сраку. Блін, у мене тільки... якось, не знаю, як злість бере. А яка різниця, в якій послідовності виконувати ці завдання? Ну, типу, спочатку до монастиря, чи спочатку виконати завдання? Якось його потрібно типу, поетапно все робити. Більше мені там з капітаном Бернардом треба поговорити. How are you? Andrew, there's no more beer in Talmberg, and the soldiers are... I could, but there's nothing in it for me. Так. This is a matter of interest. Well, right now... Just remember... Місія Conflicted, зелем ми розібралися. Так, закінчити діалог. Мені все одно потрібно відпочити. Хоча, окей, 74 енергії, можливо, вистачить. Окей, тоді зараз поїдемо до того там, монастиря. Поїдемо до монастиря, знайдемо того чувака. Перший поверх, де барон фон Берг. Барон фон Берг, зачекай, це типу там в дворику в монастирі, де отой псатий петух, який залицявся до Іванки, чи я щось путаю?
Блін, тут скільки ігрових персонажів, я не знаю, як ти їх запам'ятовуєш. У мене на імена взагалі хренова пам'ять. Асоціації, типу, а що це тут? Мене хочуть в'язницю тут посадити, чи що? О, як не одне, так і інше. Буду відбиватися. Що робити? Здаватися в полон я точно не планую. Так, злазь давай. Чому мене хочуть тут посадити? Oh, come on. What are you trying on here? Hey, you've no business here. Clear up. Мені ще сюди й зайти не можна, чи що? Тут за херня. Поговорити. God almighty. Did something happen? Ой, якби ти тільки знав, що за мною страпилось, ти просто б, я не знаю, з ума зійшов би. Is this where Conrad Keyser lives? Indeed. The world-renowned Conrad Keyser. I need to speak to him. Oh, really? Whatever for? Мені здається, типу, мене прислав табір, не знаю, чи спрацює, а ось ця історія має точно спрацювати. And what ones would those be exactly? Stronghold construction. I have this new idea for building, and a chat with the master would be very valuable. That sounds important. Come on in. The master's inside. Here's the key. Так, чудовенько. May the Lord watch over you. Яка різниця, перше чи останнє? Головне, що все спрацювало. Грязні як свині. І хто це у нас тут сидить такий? Huh? By the horn of Joshua, you startled me. I thought you were urban. What do you want? Що мені треба, я тобі зараз розповім. Тобі коротку версію історії чи довгу версію історії? Якщо довго, то тут якби без пива не розберешся. Fafar? Tobias Fafar? I've heard of him. He invented an interesting mining machine. What does he need? Sir, have you heard what's been going on in трибушет побудувати. I've heard a thing or two. Is it true the castle's been taken? Так точно, взяли в замок. Master Fafar has been given the task of building a Генрі, був ти нормальним мужиком і давав би короткі версії історії, а не Building siege довгі. engines is an entirely different kettle of fish than mining. Damn, I'd like to rain some boulders on those heathens of Sigismund's. But that can't be done with a quill and parchment, and I can't leave here right now. Так, чому ви... А, і ще й тут якийсь квест. Why can't you leave? That's a long story. I was a little, more than a little, critical of Sigismund's efforts at Nicopolis. And it might surprise you to know, after that defeat, he didn't particularly appreciate my criticism. Then, when Sigismund abducted the king, I didn't feel too secure in Prague, so I left. Perhaps left is the wrong word. Some might say I was banished. In any case, I went to Bettelern Castle. They locked you up in Bethlem. Not quite. It's a royal castle. They leave me to my own devices there. Frankly, this so-called banishment has been a bit of a blessing.
I have peace and quiet to attend to my opus and a band of able assistants. Although I have lost quite a few of my patrons thanks to all this unrest. Why are you here in Saturn? To be honest, I need the money. Money, sir? You don't... Dear me, no. Давай я тобі грошей заплачу. Так. Його відкупимо, блядь. Could I not just pay off the master builder for your services? I doubt it. Carol is only interested in the construction. As long as he has the money to pay the craftsmen's wages, that's all he needs. Ah, as long as he has enough for wages, you say? Yes. What are you thinking? Що я задумав? Так, переконатися, що Карл навіть так. Може в мене вийде його вмовити. Couldn't Carol be persuaded somehow? After all, the defense of the province is at stake. I realize that, but Sassar Monastery has always kept its neutrality. What's more, the abbot isn't here at present, and without... But I might have another idea. Яка в тебе інша What do you ідея? suggest? Carol received his commission in writing. If you found it, we could, we could copy the abbot's seal and signature on our own document. That's a curiously interesting idea. My inventiveness. Це, коротше, потрібно на другий поверх піднятися, да? Скарбниці його знайти. Abbot, so he won't even know I was gone. Так. Мені краще простіший варіант. Як розумію, це варіант із наказами доволі довгий. Краще буде використати гроші. Так, я так розумію, треба піднятися на другий поверх, да? З тебе треба всі гроші викрасти, шашлик. Не в тебе треба всі гроші. Не тут, а де? Да, тут якісь одні тряпки. Де гроші? А, там же ж воно квестик є, да, блядь? Я як завжди. Я і моя уважність. Угу. Раний монастир. Коротше, в цю будівлю, да, потрібно заходити. Так, ну що, ми з тобою, дружочок, залишились наодинці. Зараз я роздягнуся, а ти поки що готуйся. А виробити я тебе не можу. Давайте. Як ця гра працює? Я... Сміття якесь.
Так, це наказ, окей. А гроші? Я маю поговорити. А, гроші типу в нього в кишені, да? І потрібно його типу обікрасти. А, чи цю херню потрібно обікрасти. Гроші... А гроші в нього в кишені чи де? Чи гроші щось тут в скринці? What do you think you're doing? I've a mind. Я виходжу. Я на бокопорив, як завжди, мене спалив, да? Що було? Так, щоб його підкупити, потрібно, щоб він в себе прийшов, да? Так, напевно, давайте я звідси зараз вийду. Блін, 50 грошей, серйозно? Я думав, там якісь 1000 зараз будуть, або ну щось типу того, а там 50 грошей. Так, давайте, я думаю, годинку зачекати, то й достатньо буде. Він має в себе прийти. Я моя підступність. Чуть це не запокопорив. А чому в мене тут грати світяться? Мене тут типу хочуть в'язницю посадити через те, що я там в монастирі трішки набокопорив, чи що? На другому поверсі. God save. What can I do? Так. Мені потрібна допомога Конрада, а ви точно не звільните Конрада? Are you sure you won't release Conrad? He won't be gone long? Not a chance. Well, anyway, I've heard it said there's not enough money to finish the construction. So, I thought as a lover of architecture, I might contribute. How the hell do you know that? That's neither here nor there. The important thing is to let me help you. How much will you give, damn Я you? тобі готовий дати всі гроші, які в мене є. Блять. Поясніть мені, будь ласка, як ця шляпа працює. Ми в нього викрали 50 грошей. 50. 50. А цей мудак хоче 2000. Я розумію, що мені, ну як, по великому рахунку для цієї гри вже гроші не потрібні. Те, що можна було купити, у мене є, ну там, типу, броня, мечі і все інше. Але просто, як це працює? Забрали в нього 50, а йому потрібно 2000. Мене десь намагаються наїбунькати в цій грі, мені так здається. Окей, та я навіть торгуватися з ним не буду. На, 2000, блядь. Very well then. Keezer can go. It's been a pleasure doing business with you. Good luck to you. Мудак, блядь.
2000 йому давай. 2000 пісюнів тобі, а не 2000 грошей. Катастрофа просто якась, ну серйозно. Його згубила його жадібність, розумієте? Погнали. They're after me! Sweet Jesus, I knew this day would come! What? Who is... Що знову Carol said you трапилось? can leave and... Leave? I can't even set foot outside the door! Not now! Please, calm down and tell me what's going on. О, Господи. After me! Хто тебе переслідує? Who? Who's after you? Sigismund's people, of course! Why would they be after you? Because he's Ні, ягнятки, я нічого не провалив. Там було декілька варіантів. Або, умовно кажучи, заплатити гроші, або підробити наказ. Я, типу, вибрав варіант із грошима, і, ну, типу, варіант із підробкою наказу, він просто автоматично відмінився. Ну, там би було або-або, розумієш? Тому, ну, я поки що ще не набокопорив. What makes you think someone's after you? When I was on my way to Sassau, I saw Baron Pekar in Kosterlitz. He was with Sigismund on the crusade, as was I. Now I've been told he was seen at the local tavern. And a stranger's been creeping around the gardens here late at night. My God, there are signs someone was trying to force the door. They're after me, Henry. The Lord preserve me. They want to kill me. Бля, чувак, я тебе вб'ю швидше, ніж твій володар. Take it easy. If someone's after you, I'll see to him. I'll have a sniff around the town or lie in wait for him. I don't know. What if he sneaks past you? He won't, I promise. I'll hide in the garden, and if anyone starts creeping around after dark, I'll catch him. You will, won't you? Good, good. And be sure to hide well. If he sees you, he won't come. An assassin, after all this time. Я так розумію, мені можна до 8 десь до 9 години зараз буде поспати. Відновити енергію, а потім я його дожену і переріжу, окей. А скільки зараз годин? Давайте в лазню залетимо. Заодно помиємось там, відновимо сили. Коротше, нам потрібні жінки. Жінки вирішують, ну, взагалі-то жінки створюють проблеми. Але в даному випадку жінки мають вирішити купу наших проблем. Погнали в лазню. Геть з дороги, будь ласка. Фух. Давай до 8. Хочу в лазню все одно заїхати, хочу помитися грязно як свинюка. Блін, сміттяться посеред міста постійно. God's blessings. Привіт, маленька. Запий чар, якийсь квест? I'd like to, So what are you? I'd like... God be... Зараз заодно відновимо наші сили, поїмо. Як нова копієчка, підемо виконувати нові завдання. О, та, подивись, тут у нас ще купа часу. Генрі все швиденько зробив, раз і все готово. Бачиш. Немає про що хвилюватися. А, це той, кого потрібно вбити. Ну, ми типу знаємо, як його вбивати, тому можна і не розпитувати, да, про нього.
Нам як ми вб'ємо того чувака і цього відправимо допомагати, нам ще потрібно буде десь оленів полювати. Цілу купу. Окей. Зараз давай з коня. Чи, ну, давай зліземо. Так, сказали до 8, давай чекати до 8. Роздягатися потрібно. Чи може він не буде на нас звертати уваги? Розглянемо. Ну, роздягтися все завжди встигнемо. Так. А як я міг прозівати, якщо я їх до 8? Ну, 8. Містянин. Ну, на горизонті нікого немає. Може власника таверни запитати. God be with Would there be a master pay car here by any chance? But of course. What's your business with him? Why's he come here? Why so inquisitive? My master's thinking about a trade. He's a decent man. He pays his debts, and he's certainly no cheapskate. They say he trades. Так як він What does he виглядає? look like? Oh, he's easy to spot. If I had clothes like his, I'd sell them and live happier on the takings. What kind of man? People like him well enough. And as for me, well. Thank you. Goodbye. Так, і де стоїть супер чоловік? I could do with something to eat. Це точно не ці бомжі. Мені здається, ми зарано почали його чекати. Той мужик казав, що ми його маємо опівночі чекати. Тут, ну, блін, реально це зарано, він ще не має йти. Ось він. Пайкар. Коротше, можна стояти курити. Чекати, доки коли він звідси вийде. Ма ще годинку крутанути. Блін, ну вбивати його посеред таверни, мені здається, херова ідея. Багато людей. Here. Зараз до 9-ї крутну. Тобто боюся переступити поріг корчми, ти про що? Бля, я реально цього мужика проїбав чи що? Я ж небагато прокрутив. Сука. Рот вам ноги, блядь. Все так гарно починалося. Про що? Тобто боїшся постійно переступити поріг корчми. Про що? Так, виглядати вбивцю опівночі. Фу.
Ну, зайшов же ж. Спочатку на дворі подивився, потім з надвору зайшов всередину, подивився. Я все-таки туди зайшов. Я зовсім туди не зайшов. А так можна було зробити, чи я зробив хуйню? Давайте спробуємо, я не знаю. Ну, типу, мене ніхто не спалив. Подивимось, чи спрацювало, чи ні. Це, типу, знаєте як, від перестановків до данків сума не міняється. Тут нічого не бачив, ну, типу, окей. Будемо вважати, знаєте, типу, не баг, а фіча. Нема чого сидіти там, розслаблятися. Ну, що робити? Ну, ми такі, життя таке, правильно. Маємо, що маємо, працюємо з тим, що... Так, все, розслаб, давай свої сідниці. Знайшов, да. Проблема вирішена. І... He's dead. He was an assassin, all right. Lord Assassin. Was it Assassin. Baker? Yes, I saw him all too clearly. So they are after me. I knew it. Sweet Jesus, there'll be more. I need to hide away somewhere. Правильно, сховатися. У We'll be тамбургу. surrounded by a whole garrison there. Yes. Yes, I suppose that Ой, does блін, make такий якийсь це sense. бородатий секунд, Thank це you, капець. Henry. I'm in your debt. We'll meet at Чудово, да. Talmberg. Ти мій тепер боржник на все життя. Тут десь є поряд... О, тут, здається, ж мають бути поряд олені, да? Ось тут, здається, колись мені Віталій казав, олені є. Ну, тут декількох оленів бахнемо. Потрібно, здається, скільки? 2. Мені потрібно 200 м'яса, коротше кажучи. На 2 оленів бахнемо. Так. Де тут вихід? Ага. Місія completed. Бачили, як я реально... Ну, блін, плюс-мінус метр туди, метр сюди. Я думаю, вже дрібниця. А ви бачили, як я його класно прирізав? Типу такий вжух і все, ніхто нічого не помітив. Просто як ніндзя. Тижні практики не прийшли впусту. Але оленів потрібно 2 бахнути. Де я взагалі навчив класно битися в цій грі. В принципі, тут вже має бути фраза про те... Спати до ранку. Там ж, до речі, є той... О, до речі, можна в таборі на ліжку спати ще й зберегтись. Не хочеш сюди вибігти, ні? О, вибіг. Блін, що я хотів... Тут має бути фраза про те, що... Типу, я вже супер класний бієць, воїн, там, убивці і все інше. І що в цій грі не така погана вже бойовка. Але все одно недосконало. Блін, а я цих пацанів вже був убив. Спати я тут не можу, да, у вас? Можу. I gotta piss. Я тут не можу, чи можу? Блядь, що це таке? Ні туди, ні сюди.
Ой, ви мудаки, блядь. Іди нахер, я зрозумів, я краще постою просто. Я ж їх убивав цих двох, я не знаю, чому вони воскресли. Безсмертні НПСи. Вони якісь квестові, да, були? Можна їх ще раз, правда, вбити. Ну, можна і так зачекати, не принципова історія. А от м'ясо потрібно. Ще з командиром Бернардом потрібно буде поговорити. Ще потрібно буде смолу знайти. Коротше, Чувак, лучше іди нахер. Будь ласка, не біси мене. Не так тяжкий день. Пання всього мого життя в полоні у бандитів. Так, олені, коротше, біля цієї хишки мають тут бігати десь. Опа-па. Побачив біленьку сраку. А ну-ка, досить від мене тікати, будь ласка. Ой. Я чомусь ловлю себе на думці. Простіше заїхати до м'ясника. До речі, тут є м'ясник поряд. Де олень? А, ось вони. Ви цього не бачили, скажімо так. Їхати до м'ясника і просто те м'ясо купити, чому це пів-пів робити по оленях. Блядь. Ну б смішно, якби убив. Ви ж ви від мене тікаєте постійно, зупиніться, будь ласка. Я хочу дружити з вами. Де ви ділися? Вони типу телепортувалися і послали мене нахер. Яка різниця, що там олені, що тут олені, все одно ж їх потрібно вбити. У мене їх вбити не виходить, розумієш? Я ще ж той мамкин стрілець. О, а може їм кролик, а кролик не підійде? Бля, я по кролику хер попаду. Фу. Я напевно зараз піду те м'ясо просто куплю, серйозно. Чому тут нема такого приколу, типу, що можна... Так куди ти котися, зупинись. З зайцями полювати доведеться набагато довше, да? З оленями, типу, мало бути набагато... Коротше, 2 оленів в ідеалі було б вбити. Ну, не після 20 стрімів я навчився битися на мечах, а трішки раніше.
Слухай, я не займаюсь просто речами, в яких немає потреби. У мене, наприклад, потреби в полюванні не було. Просто бігати полювати мені не цікаво. Розумієш? Це ж питання не в полюванні, а просто в тому, що в стрільбі із лука. А стріли тут реально криво летять. Ми про це говорили, напевно, якраз на минулому стрімі. Я вирішую проблеми по мірі їх поступу. Поступили там проблеми, треба було навчитися красти. Я навчився красти. Потрібно було битися на мечах. Я навчився битися на мечах. Потрібно навчитися полювати, зараз навчуся полювати. От і все. Опа-па. На все свій час, от і все. Дядька, капець. Я взагалі не бачу, куди ці стріли летять, серйозно. Ти улань, будь тебе якийсь безсмертний, блядь. Нарешті, блядь, 150-ї спроби. Так, це м'ясо ми беремо, у мене перевантаження, м'ясо потрібно... Блін, а вони реально тут стріли якось поряд пролітали, да? Так, де твої біложопі друзі? Ага, бачу, чудово. Міна Генрі, можеш не цілитись. Місія completed. Хвилин 5 часу потратив, в принципі. Так, це ми беремо, це ми беремо. Тепер їжа. Пум-пум-пум-пум. Це ми викидаємо. Це ми викидаємо, це перекидаємо на коня. Чудово. Ага. Одного. Так, їдемо тепер до Тамбургу. Я, здається, про доставку Елю домовлявся. Що тобі, Андрюха, проморозився? Ну, якісь проблемки. Так, а ну, хвилиночку. А відносно першочергового, ну, не знаю, я програв 20 серій, мені не потрібно було ні полювати, ні красти, тому... Відносно першочерговості можна було б поспорити. Я ж з тобою говорив. Блядь. Ні, треба віддати м'ясо, щоб воно не зіпсувалося. Це чорний екран. A well-chosen site. You want to strike the gate, do you? True. We don't want to do more damage than necessary. I quite understand. Яким я сусідам не допоміг, ти про що? Holed up there, is he? Just so, Master Conrad. I hear you have some accounts to settle with him. Not entirely. I've done with him.
Sigismund trusted him more than me in his campaign against the Ottomans, and we all know how that ended up. How did it end up? Badly, my lord. О, The flower of French дырявый knighthood was slain стоит. there. Sigismund fled for his life, and I did too, I must confess. Be assured we shall not make the same mistake here. We do not intend to starve them into submission, but to break down the gate. I am at your service, my lords. We will build the trebuchet quickly. It will be ready in a matter of days. And I can supply, for example, Raketa to sweep the foe from the battlements. Roquetta? I do not believe I've heard of such a term. Raketa are missiles filled with black powder with a touch hole at the bottom to ignite it. О, They ракети shoot в 15 forward, столітті, something на like a hand початку cannon, but 15 without століття. rocks. Просто The прорив. rocket is the missile. Ой, I see. розуміло. But we don't have black powder in these parts. Nor cannon. Indeed. It should have occurred to me. But I am very fond of Roquetta, and I always think what Alexander the Great might have accomplished with them. I understand. We find ourselves in a conventional situation that demands a conventional Блін, solution. чому тут так багато ненормальних людей? Вони всі якісь пришиблені. He may well do so, especially when we set up the trebuchet on his doorstep. О, й-й-й-й-й. Так. Завдання, знову ж таки. Дівишем поговорити. Не хочу з цим дівишем говорити. Блядь, я реально тут туся просто-напросто. Да, всі генії, блядь, або ненормальні, або наркомани. Стандартна історія. Хай Марс на мінімалках. Ну, історія з типу чорного пороху, вона почалася з Китаю, правильно? Тому в Європі він був, ну, я так розумію, дуже довго не розповсюджений. Треба м'ясо взяти. God save you. I brought you some meat. Stack it over here. Так. That's the lot. А, мені ще й гроші Great. платить за це. If we're really going to have to storm the walls, then at least it should be with full bellies. Oh, and here's something for your trouble. I've arranged some beer for you from the local tavern. You're a proper treasure, you are. I'm gonna put a word in about how well you look after us. Like your own kith and kin. Take care now. І за це мені гроші заплатили? Блін. Так мені тепер якось на них і кричати незручно. Так. No, clear off. Let me sleep. У мене одне маленьке питання. Чому він постійно спить? Shit. Sod off. Leave me be. Багато квестів на початку гри. А, ну звісно, я ж тепер типу винен, що я не зробив квести на початку гри, тому що я займався якимись іншими важливішими справами. Нічого, я потім, можливо, ці квестики подоробляю. Дороги ці криві. Я не туди поїхав, чи туди поїхав. Хвилиночку, де дівиш?
тут руба взагалі? Слухай, ну воно горить же ж там. Куди ти пішов? Куди тебе понесло взагалі? Зараз ще й ти, блін, стрілу в сраку отримаєш і тебе потім лікуй, рятуй. І сюди. God be with you, lad. What can I do for you? How do you feel, Sir Divish? How's А the я з shoulder? твоєю жінкою I felt спав. better, boy. Ти знаєш це чи не I felt знаєш? awful, truth be told, and my shoulder's paining me. Let someone tend to the wound and you'll soon be better. The flesh can be healed, perhaps. Але But дух. the spirit. Henry, can you do something for me? Дещо для тебе ще раз зробити? З твоєю I дружиною need a priest переспати? as well as a physician. The closest was in Rovna, but I don't know what happened to him. And then there's the one from Ujits. What's his Ого, name? у Ужиці я знаю священника. But why would you need a Удвін. priest? The wound will heal, especially with the help of one of the monks. It's not about me. I've got a lot of wounded here that won't see morning, and dead men, and I have to confess my sins. See you later. Ой, коротше, наша пісня гарна, нова, починай заново. Одне завдання виконали, два інших накинули, да? Стандартна історія. Так, лікар з монастиря. Піп з Ровни Симон. Це той, що ми його, типу, так. А чого його на карті не показують? А чому ти іменно про цього написав Симона? Нам потрібно ще сюди з'їздити по смолу. Давайте по смолу спочатку зганяємо. Мені здається, мені буде простіше звідси поїхати. Що це за квест світиться? Кому потрібно щось від мене розповісти? Зараз по смолу зганяємо. Лікар з монастира. В монастир потрібно поїхати. Блін, туплю сажу, як завжди. Як завжди сижу, туплю. Нічого, я можливо колись виправлюся, але це не точно. Дуже все воно потрібне. Yeah. Можливо, там дуже цікавий квест із Ужиці, як кажеш, не потрібен. Якщо хтось придумав, то значить він потрібен. Ого, ну бачите, мене хтось хотів убити, я втік. Чому? Тому що такі ноги нічого не бояться. Так, де той табір? Треба було донизу до річки, да, поїхати? Оп. Так, хлопці, смола треба смола. Так, ти тут головний командир. Так. Good day. I'm looking for... Already? What happened to the last lot we supplied? I don't know, and it doesn't matter. Do you have any, or don't you? I do. I had a buyer lined up, but it's been a while since... Talmberg's been taken by a horde of brigands, so we're laying siege to it. We could use some pitch. Christ's blood. I hadn't heard the news. Чому ж ти мені про If той you want to секретний haul it away квест не yourself- сказав? Thank you. God bless you. Good luck then. Треба до інтенданта повернутися. Давайте тоді зараз в монастир зганяємо. Просто розумієш, Віталій, в чому якби наша з тобою проблема? Що ти, блядь, цю гру вже, як, з одного краю в інший там пройшов, як, типу, собаку на ній з'їв. І там ще, типу, вислов і тому подібне.
Я в неї граю перший раз. Те, що я тут можу, ну, грубо кажучи, багато чого проїбати і зробити, ну, неправильно, мені здається, це очікувана історія. І, ну, тут нема чому дивуватися. Так само, як ти кажеш, типу, там, чим ти займався, там, не навчився стріляти, не навчився, там, що там, красти, ну. Типу на помилках навчаються, можливо, там колись, якщо колись, знову ж таки, повернути до цієї гри, буду робити щось по-іншому, але поки що, ну, маємо, що маємо, працюємо з тим, що є. Є проблемка, її вирішуємо, ну. А відносно квестів, ну тут, блядь, реально чорт ногу злома з цими квестами. Тут цих квестів супер багатько і... Я не скажу, що я заморозився тоді. Думаю, що якась шляпа буде, та і все. Так, де той священик ходить? Мені не ти потрібен, мені ти потрібен. Брат Нікодим, мене потрібно... I've come to ask... Again? Such trying times we live in. God is testing us all. So what is it you need? Their lordships have laid siege to Talmberg, and the brigands have wounded Sir Divish and many other people. I'm to ask if the monastery might send someone to help. These are tragic times. Fortunately, I've only a little work left to do here, so I'll gather my things and set off for Talmberg. Thank you, Father. До речі, цей, напевно, священник краще за Ужицького. Тому що Ужицький тільки бухає і все. Те ще лікувати вміє. Тому цей краще. Так, тепер їдемо знову до Тамбургу. Потрібно до інтенданта, що буде навідатись. Блін, реально. Подай, принеси, подай, блін, і півгри так. Супербагацька біганина. І що буде, коли я з ним поговорю? Яка від того буде практична користь? Так, тут, напевно, треба з коника спригнути. Так, зараз цьому розповімо про смолу. Типу місія Completed. Блін, часто колон тут такий поставили серйозний. Прямо окопалися. God bless you. Блін, окей, можна сходити буде. I came to an agreement. He's already here. You wouldn't believe how clever that fellow is. Now we really Не will уявляю, beat наскільки that цей чоловік, він пришиблений, а не розумний. Не пришиблений, це, напевно, неправильно. Типу, фанатик своєї справи, через те він такий трошки чуднуватий. Він, так, він не пришиблений, просто чудний. Нормальна історія, ну, як фанатична людина, напевно, так правильніше сказати. Так, ух ти, нормально, мені ще грошей дали. І ключі якісь. Окей. Чекайтеся, поки трибушет буде готовий. Окей, будемо чекати. Треба піти відправити людей за смолою. Ти кажеш, квест Бернарда, його не потрібно робити, він типу якийсь, ну, ніякий, да? Там якась буковка Є горить, або буковка Є з'явилася. Знову пощастило прийти.
квест здати не потрібно відправити за смолою. От знову ж таки, розумієш, ти мене іноді збиваєш якийсь толку, в тому плані, що начебто робимо одне, а ти мене взагалі в інше місце відправляєш. I'm honored that you should. Час. У мене є смола. That's handy. So Rubard will be pleased. What little we had. Well, he can stop worrying. Good luck to you. Так, що тут по квестах? Ми вже знайшли священника, окей. Тут? А що це капітана Штута робить? Ладно, поїхали Матейка того шукати. Серед... ну там вже немає трупів, там тільки розвалені, згорівші будинки. Ну, в принципі, покажучи, час є, поки той трибушет будується. Чи трибуше, правильно казати. Так, і де той Матейко тут? У будинках спалених б'єте, ну, вон якийсь будинок є. Це знову ж таки, типу, оця історія з Матейком. Це ж потрібно знати, що він тут знаходиться. І де він знаходиться? А, тут священник живе. Треба по тих будинках, значить, пройтися. По цих будинках пройтися. Попом? І з попом потрібно говорити. З тобою треба говорити, чи ні? God be with you. I need your help, Father. О, ну-ка яка. Me personally, nothing. But Sir Divish is wounded. And... Ой, цього туди відправимо, да? Farewell. Буде в мене цілий загін попів. Тобто обидва варіанти правильні, це про що ягнятка. Так, тут хтось живе? Ні, ніхто не живе. Біля монастиря, напевно, біля церкви. Це церква. Так, я Матей біля монастиря на огороді. Ну тут... Ось тут, типу, огороди. Матейки тут взагалі не видно. На якому він на городі має бути? Так, ну це оцей мужик сидить, да? Селянин, якого ми тут були знайшли. На огородах нікого немає. Де той Матейко? А навіщо я туди-сюди приїхав? А де той монастир? Ну, зачекай. Так, ти мені що пишеш? Можеш поговорити з Матеєм в Ровну. Матей біля монастиря на огороді, блядь. Віталій, ти іноді дуже розмито пишеш. До чого тут це Ровно тоді? До чого цей Матейко? Зразу сказав би їдь в монастир мені.
А нахера мені 2 попи, як я вже одного попа відправив? Не відправився цей піп, блядь. Ой, щось у мене голова кипить від цих квестів. Треба зганяти поспати десь. І водички попити. Мені не крутити потрібно, мені потрібно поїхати відпочити. У мене 50 там з хвостиком енергії залишилося. Мені потрібно нормально лягти поспати. А, енергії 65, ну в принципі. 6 годин. Окей, давайте якось так. І потім ще треба буде поїсти. І потім ще потрібно буде поїсти. Так, вставай, давай, шашлик. Лігся. Їмо поїмо. Місія completed. Приг на коника. Розвертайся. І погнали. Так, де ті городи біля якого монастиря? Пумпурум, городи біля монастиря. Оце щось. А тут корови ходять. Ось оці городи чи ні? Будемо, коротше, шукати. Але це, напевно, час потрібно десь години до 8 буде прокрутити, або до 10. Вони всі сплять до обіду. А мені здається, він не тут працює, він десь, напевно, в іншому місці буде працювати. Зараз, коротше, побігаємо, пошукаємо, де тут такі поля є. Ці огороди точні. Так, ну тут у мене коровки пасуться. Коники. Річка. Та кінь... А, тут кінь типу ще пробігає, да? По краєчку обережненько. Як торпеда. О, загадкове місце яке знайшов. Там типу в одному місці ті городи, тут немає городів уже. Чи городи ті, що там... Прям якісь поля, сади. От тут ще є такі невеликі городи. А, блядь, у дворі тут він, напевно, працює, типу, разом з Іванкою чи що.
коротше, треба час прокрутити. Десь до 10-ї години. Вони, можливо, тоді прокинуться. Вони тут всі шашлики сплять до обіду. Краще б ми з кимось билися, серйозно. Це було б набагато цікавіше. Так, він працює не тут. Подивитися на тих великих полях. Щось його тут теж не видно. Де ті городи? А, чи ось тут на городах він працює. Yeah. Yeah. Так, а це хіба монастирські городи? Думаю, це типу якісь інші городи. Ну. Це було б не... Окей, ладно. Ми з тобою по-різному думаємо. Як там у тебе? Не скаржуйся, да. Радий бачити тебе знову на ногах, а вже щиро дякую тобі, Генрі. Іванка все розповіла мені, як ти допоміг їй. Та насправді й мені теж. Ну, звісно. Неймовірно. Що все так сталося. Справді так. Я твій боржник, Генрі. Don't mention it, Matthias. You'd have done the same, wouldn't you? Of course I would. See? Next time I need help, I know who to come to. Anyway, what else is new? Як та Іванка? What about Johanka? Well, she has to go to St. Martin's to do penance every day. You know that's not what I'm asking about. Yeah. It's all good. Вона дуже зайнята, як і я. And me too. But we'll go dancing together next time there's some feet here. That is... Танці. She would too, but she's a bit ashamed. Why? On account of the preaching, and the court and everything. She's worried about being among people. I see. Well, that'll pass. Іванку за язик ніхто не тягнув, сама проповідувала, ходила. Sometimes I feel like it's been a whole year. Like you say, time will probably fix it. Так, що тепер робитимеш? So what will you do now, Matthias? Or the two of you? I wish I knew, Henry. For now, I'll work in the monastery grounds. Maybe even on the construction, until they throw us out. Да, працюй на будівництві, поки камінь на голову не впаде. It seems the abbot isn't happy about so many lay people right outside the monastery walls. Nicodemus is trying to put a word in for us. And for Adela, too. But the abbot can be very obstinate. He wasn't happy about your... До речі, можна шльондру теж не можна шльондру ту забрати до себе? Ну, Терезу було б також непогано до нашого села перетягти. We'll stay until harvest at least. There'll be plenty of work, and then we'll see. Maybe we can find jobs somewhere around here. But more likely we'll go away to other parts. If we can save some money. I don't know where, though. Давай, село Прибіславець. Іди до нас. I might have something for you. Sir Divish appointed me bailiff of Pribyslavitz. After you finish with the harvests, the two of you could go there. There'll be lots of work there for a clever pair like you. Jesus, Henry. You've really come up in the world. That would be great. Thanks. We'll go there, right after harvest. It's good to know we'll have a place for the winter. I won't forget you for this, Henry.
and for everything you've done. Ну, слухай. Чесно кажучи, нічого в цьому діалогу нема особливого. Просто він розповів, типу, дякую тобі, Генрі, ти нас врятував. Ну, типу, для різноманіття. Напевно так, але в цілому діалог, ну, ніякий. DLC Іванки прикольно було. Так, тепер квести. Що ми тут ще по квестах залишилося? Ми ж їх забрали, ягнятко. Походу такий самий неуважний, як і я. Залишилось тільки за цим капітаном Бернардом поговорити. Він постійно шашлик спить. Противник? Серйозно? Тут противник. А тут гроші треба заплатити, да? Мене тут типу розшукують. Їм треба, до речі, грошей тут заплатити. Я б, напевно, їм заплатив би. Вони від мене відстали. Surrender! You're under arrest for breaking the law. Got you, you murdering swine. Nobody gets away with murder here. You're in for a lesson you won't forget. If it was up to me, I'd send you straight to the chopping block. You're lucky the law will only let me throw you in jail. Oh. Oh. Ні, то нічому не для стрімерів. Тут, напевно, знаєш, не від стрімерів, а просто від людей залежить. Просто, ну... Не знаю. You're making a serious mistake. If only you knew what you've just got yourself into. This won't end well for you. Well, I thought... That is, I had no idea. If that's how it is, of course you may go. Да, я вбив людину по таємному завданню. А ти цього, бач, не знав і заважаєш мені. Пригна коника. Є, ну, тут же ж просто, знаєш, кому що подобається. Ну, типу, є люди, яким, типу, подобаються всі такі дрібнички, там, ну, не знаю. Просто бачиш, знову ж таки, наприклад, як я граю в цю гру, як граєш ти. Ти, я ж кажу, ти тут буквально там кожен сантиметр гри дослідив, да, там, запам'ятав, де усі скарби там переховані, де там усі ці скриньки лежать, да, всі ці дрібні там нюанси і всю цю іншу історію. Ну, блін, ти реально пам'ятаєш, як усіх звати персонажів. Я Рацика запам'ятав, напевно, тільки як звати, напевно, на стрімі, не знаю, 6-му там, або, напевно, 10-му. Так що якось так. І, не знаю, там, типу, того, як його. Блять, як його. Тема твій... Фріц. О. Я не завжди згадаю, ну, типу, як Фріца правильно звати. Я чомусь Фріца хочу постійно Фіном назвати. Не знаю, правда, чому. Ну, кожному своє. Я так розумію, квести того Бернарда треба все-таки виконати. Ну, я ж тобі кажу, тут бачиш, ну... Знову ж таки, грубо кажучи, кожен дрочить як хоче. Просто, ну, різний підхід до гри. Я, типу, ну, пограв, типу, о, класна гра, пограю. Там пограв, сподобалось, о, типу, задоволення отримав. Всі ось якісь, ну, дрібні нюанси ігрові. Прям, ну, реально, щоб до останнього сантиметру досліджувати гру, ну, напевно, ні. Ну, я просто, як, не бачив в цьому практично сенсу. Я, блін, проїбунькав купити РДР за 280 гривень. Треба було купити, я щось так протупив, подумав, що часу грати в неї немає, грубо кажучи. А стрімити, я думаю, вона... Ой, ну, чомусь я подумав, що не актуальною буде якось... Треба було купувати.
Ну, типу, 280 гривень вона точно вартує. Так, якісь проблеми з людьми. How are the men holding up? They're a rabble. The out-of-towners are desperate to go home. And the locals, they've got nowhere else to go. So they're just generally complaining. Are they causing trouble? No trouble as such. It's true I've caught a few of them asleep on their watch. There's nothing a couple of lashes of the whip can't cure. РДР теж класна така атмосферна гра. Тобі ще може, знаєш, що сподобатись? Days Gone. Теж, типу, відкритий світ, сюжет там непоганий. When they forget, do it again. But then you'd have an injured soldier. Тільки там трішки по початку ну, буде як, типу, напряжно. В тебе там буде гівняний мотоцикл, буде постійно не вистачати пального. Ну, але потім, в принципі, ця проблемка вирішиться, ну в цілому гра непогана. What is your impression of Master Keezer? Sir Hanush thinks he's insane. О, думаєш, що він божевільний? Чувак, ти просто в точку попав. Я про це говорив. Sometimes I think a little craziness is no bad thing. Master Keezer's seen and lived through a lot in his time. Трішки схибленості та геть непогано. Ну, типу, да, фанатик свого діла, про що я і кажу. Головне, щоб він тільки ракети не почав з гівна і пола кліпити. Shooting off, screaming through the sky. Придумай закидати табір гівняшками. Так, ну тренуватися немає сенсу, бо я тобі бороду розіб'ю. Мені все одно потрібно чекати по великому рахунку. Ой, а чуть-чуть табори так порозкидані. Ні, ну дивись, можна купувати, можна типу качати піратки. Ну, купувати, знову ж таки, в Steam, я думаю, ти розібрався, а качати піратки я тебе можу навчити. А я поки не не почав, ну, типу, стрімити там, записувати на YouTube, у мене був такий грішок. Типу, піратство було моє все. Ой, смс-ка прийшло. Якесь відео прислав, потім подивлюся. Та мій кінь. Ну, в принципі, не знаю, я до піратства відношуся нормально. Я розумію, ну, блін, типу, хочеться пограти в якусь класну гру, і, ну, грубо кажучи, реально немає можливості її купити. Тому що класні ігри, ну, вони реально до хера коштують. Тобто, як іноді виходите. О, зараз тобі ягнятко лікбез влаштує. Все по пунктиках розкладе. Гопа! Що це за табір такий? God watch over you, good night, especially in these dark times. Can I О, do пане something лицарю. for you? Чим я можу вам допомогти, пане лицаре? Бо є зілля, яке дозволяє не засинати. I need something to keep our soldiers awake. Do you know of anything that might help? I do know of a concoction to ward off sleep. I can teach you how to make it if you like. Так, мені треба, щоб його хтось зварив для мене. No, I need someone who will do it for me. I'm sorry, but I'm not a miracle worker. I can only sell you what I have. I was at the Ujit's women's sabbath. А ось індійська компанія, це що таке? The women were making such a ruckus.
the woodcutters took them for witches and burst in on them. They meant to kill them. Jesus Christ. And how did it end? I killed Ой, them. тут Killed them? God almighty. Total War Warhammer, прикольна тема. Мені подобається також. I didn't have much of a choice. There was no talking with them. They were determined to kill the witches. I'm so sorry. Ану, оця остання, яка вона там 18:00, також прикольна стратегія. Ну, навіть не стратегія, я навіть не знаю, як Анну назвати правильно. Ну, типу, да, якась економічна стратегія, симулятор. Стара. Тобі, напевно, і Crusader сподобався, якщо тобі стратегії подобаються. Блін, а ця історія із зіллям. Я так розумію, потрібно просто поганяти по містах, знайти того, хто мені, блядь, це зілля зварить, щоб не варити його самому. Буде, ну, напевно, все одно краще. Ти грав у цю останню 17:00 чи в якісь попередні, щось там теж багатенько є декілька. Ну, острів це типу як, можна і назвати українською класикою, українським довгобудом. Йому вже, напевно, років 5 чи 6 він до цих пір його робить. Він ще його сам робить. 1800, да, прикольно. Але там, ну, типу... Останні DLC, здається, вони не до... Ну, не в вільному доступі, скажімо так. Так, через ліве плече. Там сюди. Ну... 2014 це типу там про умовно майбутнє якесь. Ще типу 14:00 також прикольно, але вона, ну, типу така старенька, ну відносно старенька. Не прям щоб стара. Так, що за помічники, ти про що? Я знову щось... Jesus Christ be praised. How may I serve you? А, 2014-го? А, ну... Тоді точно довгобуд. The troops are falling asleep on guard. There's a recipe I know. No, I need enough for... That much. Ну, здається, в інтернеті з'явилася там, типу, бетка якась в році 2018-му. Плюс-мінус, можу помилятися. Я тобі допоможу. А, треба зібрати кучу трави, да? Блядь, 60 м'яти, серйозно. Остатня кількість валер'яна, скільки ж їй потрібно? 30. Було, але, блін, там такі вони ті оновлення дрібненькі виходять. Мені здається, до острову, ну знаєш, типу, в острів потрібно грати раз в рік. Ну, щоб якось, типу, кількість оновлень, доповнень назбиралася. Я, коли восени, здається, в острів записував на канал, грав, то... Після того, здається, ну, грубо кажучи, це півроку пройшло. То прям щось такого грандіозного, здається, там не було на острові. Так, ось так, зберіть трохи поленю.
Валер'яни і м'яти. Так, ну все одно ж потрібно чимось зайнятися, ну... Просто дні прокрутити. О, гроші. Самогон не потрібен. Хочу сказати, що виконання цього квесту ні на що не повпливає. Окей тоді. І погнали сюди до міста. Блін, от люди як позасинають. Що прокрути, ні, що ні. Я не туди їду? Ха-ха. Ну, я не здивований. Вже поїхав. А, типу ні на що не повпливає, я зрозумів, ти напевно про це казав. Ну, Валер'яна ж вона, типу, заспокійлива. Тому, да, середньовічна алхімія, типу, дала промах. Але м'ята, вона, в принципі, напевно, тонізуюча трішки. Хоча не буду казати, бо не сильно шарю, але, ну, Валер'яна точно заспокійлива. Так, давайте, типу, не знаю, до 12 години дня. Думаю, якраз, типу, декілька днів пройде. Блін, по-хорошому можна було б зайняти таверну поспати лягти. У нас не так багато енергії, не так багато ситості. Ну, після того ж моменту, коли я того чувака привів до нашого табору, вже ж пройшло там декілька днів. Ну, зараз глянемо. Чому мені постійно пишуть, коли я чимось займаюся? З мене не почнуть. Я б ліг би десь поспати. О, ось о, заснути та зберегтися. Заодно зараз сили відновлю. І збережуся. Головне Стефанію врятувати. О! Дочекайтесь, поки трибушет буде готовий. Сон відміняється. До речі, ягнятка, оця тема про квашені огірки з молоком та оселедець з молоком, це все шляпа. Це взагалі не так працює. Це, ну, така індивідуальна історія кожної людини. Now, let's see how strong those walls are. Let it rip! Ага ти. А ви не боїтесь, що ви Стефанію вб'єте цією хрінню? І... Ну... That was just the first shot. The trebuchet has to be calibrated. That's perfectly normal. I'll have the range in no time. Сходіть, подивіться на випробування трибушету. Там вже ж подивилися, що тут ще дивитися. Хто приїхав? Новини? Так, якщо гінець переносить погані новини, йому відрубають голову. Sir, they're coming. There's no time. Someone bring water. Breathe, man. You'll be all right. Who's coming? Бахне Ельку. There's an army on the way. And they're carrying the colors of Havel Medic of Valdek.
And they're very close. Have a medic. He's surely not coming to help us. Not that bastard. I have a score to settle with him. Бійка? Я готовий. Де моя булава і де мій щит? У мене, блядь, гра вилетіла. Серйозно, блядь? Сука. Я такий уже розігнався, думаю, зараз буде бійка, і гра мене послала нахер. Ні, ягнятко, тепер по-новому заходити в Kingdom Come Deliverance, тому що гра вилетіла. Це Віталій щось писав сьогодні про баги, типу там баги. Рот компот. Бачите, як буває. Блін, це в мене... Це, напевно, вперше гра вилітає, тільки не розумію, чому вона вилетіла. Начебто нічого такого і не відбувалося феноменального. Це в мене і з тим, з Вартейлсом така шляпа теж колись була, що Вартейлс вилетів. Ні, просто якби, ну, якщо це одноразова акція, окей, типу, класно. Можливо, це через те, що я лежав, спав. І, типу, я спав, і якось, ну, типу, конфлікт якийсь пройшов там. Бій. Пиздець. Короче, блядь, збереження дуже далеко, але окей, зараз по ускореній програмі це зробимо. Сука. Так, в рот компот. Якщо хто не в курсі, це ми зараз маємо з Матейком говорити. І потім... Блядь, пиздець як довго. Треба поїсти, я поїсти забув. Треба збігати поїсти. Щось пішло не по плану явно. Нормально, мене так гра підісрала. Так, Матейко, ти де, дружок-пирожок? Ну я казав, вони тут шашлики до обіду сплять. Ладно, вже поговорю. Я розумію, що не би... А, це не Матейко. Де Матейко? Де ти шашлик? Шукаєш роботу? Ні, роботу я не шукаю, я тобі можу роботу запропонувати. О, давайте ще годинку крутанемо. Вже ж треба його з Іванкою відправити до нас у село, просто зараз по ускореному варіанту переговоримо з ним. Я надіюсь просто, що цей виліт, він типу одноразова акція була. Не на постійній основі. Томки обнімашечки, да? They don't want to let... Well, it seems the abbot isn't happy about... Nicodemus is trying to put a word in for us. And for Adela, too. But the abbot can be very obstinate. He wasn't happy about Johanka being here at all. And then, with all that... I see. So what will you do if... I really don't know. Maybe we can... I don't know where, though. Якби ще я, ягнятко, знав, чому різниця між Манганеллю і Трибушетом, тоді я, можливо, зрозумів би, про що ти пишеш. The two of you could go there. There'll be lots of work there for a clever pair like you. Jesus, Henry. You've really come up in the world. That would be great. Thanks. Звертайся. Так, як Іванка, мені не цікаво. Так, зброя, одягаємо щит і валимо у тамбург.
Гамбургів зараз поїмо швиденько і просто будемо стояти крутити дні. І напевно збережусь, зберігалочка в мене є. І надіюсь, що ми не вилетимо. Блін, закінчу я це Kingdom Come, і що мені потім вам стрімити? Каліпсо протокол, яку я купив, ви ж її, блядь, точно дивитися не будете. Блін, треба якусь, напевно, стратегію, типу, з покроковою бойовкою, нам щось схоже на War Tales. В принципі, непогано заходило, було популярним. Ну, дивися, Total War Warhammer 3 коштує супер багатько грошей. А Total War Warhammer 2 коштує менше грошей. Total War Warhammer 1 у мене є в тому. У Epic Games його безкоштовно колись роздавали. Ні-ні-ні. Я колись був чесним піратом. І зараз можу його, в принципі, спіратити. Ну, якщо йде мова там про другу, про першу частину. А третю в будь-якому випадку доведеться купувати, тому що третьої спіраченої немає. Ну, знову ж таки, тут просто питання чесності, блядь. І Total War, він такий, знаєш, він, блядь, своєрідний. Там всі ті прокрутки днів, довгі бойовки, ти, грубо кажучи, знаєш, можеш прострімити 3 години і реально відіграти 3 бої і захопити там 2 замки в кращому випадку. Зараз збережуся. Реально, Total War... Ну, він прикольний, він такий, він своєрідний. Блядь, закували ви мені писати постійно. Це я про телефон, якщо що, в чаті пишіть більше. Мені щось в телефоні спокою сьогодні не дають. Якесь прям загострення нічне. Знаєте, бувають такі моменти, коли, типу, ну, ніхто не пише, а потім наступає такий момент, всі відразу і в один момент, і понеслося. І щось від тебе хочуть. Про 4-й Фолич я також думав. Я, до речі, дивився, він коштує... Блін, на Фолич треба знижку дочекати. Він коштує 600 чимось гривень, якщо я не помиляюсь, ну, з усіма там DLC. Мені здається, якби на нього була скидка, він би там коштував гривень 400, то прям можна сміливо купувати. Ще туди потім кучу модів накинути з величезними цицьками, і взагалі буде чудово. Піратка, блін. Піратка тут, блядь, не знаю, подивимось. Дивимось. Я б краще купив. Ну, я кажу, в мене є запасний варіант, це в мене є той Каліпсо протокол. Ну, його всі, типу, казали гівно, типу, не знаю. Треба самому буде годинку-дві в нього пограти, подивитися, а потім вже, можливо, вам її викатати. Ну, типу, хоррор-історія, не знаю, чули, знали. Ну, типу, на Dead Space схоже. Такий собі постріл. Це був лише перший постріл. Калібровка. Мені здається, на піратський Fallout можуть кривомоди стати, або взагалі не стати. Треба щось з модами, щоб красиво було.
Буду грати в Fallout і мій девіз буде цицьки врятують світ. Move. Move. Damn it, I have to get to Sir Divish. Sir, they're coming. There's no time. Someone bring water. Breathe. Дайте хтось водички We'll be all right. хлопцеві. Who's Та не coming? пий так залпом. Похлинешся, потім There's ще an army on рятуй the тебе. way. And they're carrying the colors of Havel Medic of Valdek. And they're very close. Havel Medic. He's surely not coming to help us. Not that bastard. I have a score to settle with him. Ну то що, бійка буде чи не буде бійка? Так, головне, щоб гра не вилетіла. І... Чорний екран. О, нормально, завантаження йде, все чудово. Знаєте, чому, напевно, гра вилетіла? Тому що я ліг зберігатися спати. І, типу, було оця кат-сцена, і воно, типу, напевно, ну, сконфліктувало, через те вилетів. Gentlemen, Toth's reinforcements are about to descend on us. That swine. How many men? We don't know exactly, but there are many, and they will probably be here by dawn. So soon? How is it that we Ой, knew то nothing Віталій, about this в тебе before? модів не The було. whole Я land не... is in chaos. Блін, хреново, що So тебе в wonder we can Дискорді find немає. out anything Я at all. накидав би тобі скрінів, які є для Fallout та моди, там, Just as коротше, Toth has been planning. Трюси і ліфи просто відпочивають. Been one step ahead of us the whole time. Not this time, though. Я недавно скидав, думаю, ягнятко бачив, скріни по сімсах, і які можна там моди на сімси накотити. У мене там була класна моя BDSM-кімната. Here. We'll make a stand here, I and Radzig's men. Ну, слухай, там знову ж таки не так складно, там просто, ну... Я по модах теж не експерт. Просто, знову ж таки, YouTube, якби можна прям, знаєш, таку супер покрокову історію, інструкцію знайти. Мені якщо, ну, знову ж таки, я коли починав займатися Ютубом, типу, як налаштувати стрім, як правильно там, типу, завантажити відео, ну, типу, я все ж по Ютубу дивився, інструкції. Так само з модами. В принципі, скрізь як інструкція, просто покроково робиш, да і все. Ну, там не потрібно бути яким, знаєш, типу, там, хакером, програмістом, експертом, просто дивишся там інструкцію, тобі все там покроково розкажуть, та і все. I wanted to go with the Skalitz men. I need more than that from you. More, sir? О, мені це не дивно. If we can't hold out at the quarry, we're finished. You, I, Hanish, and Radzik. Ну, що ми And будемо since Hanish робити? is commanding the flank attack, Radzik is captive and I'm wounded. Captain Robard will be leading on the field. Of course. Who better? There's no question Robard's a good commander, but many of the men will be from Skalitz. We need someone there who knows them and has their respect. Sir? I mean you, Henry. But that is... Я хочу бути в авангарді. Now hear me well, Henry. There are whole cemeteries full of heroes who rushed into danger. Блін, на піратську And if Fallout the first стоїть моди human you краще. meet runs you through, it won't be good for Блін, morale. ягнятко, ти прям мене спокусив. That Окей, Radzik would have подивимося. guts for garters. In the battle, you and a А group of scholars ти можеш мені в will be Дискорді, concealed ягнятко, in the скинути woods сайтики below з the модами на But, Fallout? sir, I think I should... Я колись дивився на Nexus моді, ну там воно якась така шляпа складна. You'll have to keep Ну, nervous потрібно men щось on a short простеньке. range and not attack too soon. And then conduct the attack on the rear so fiercely and quickly that the foe has no chance to react. If the line should start to break, we need someone with their head firmly on their shoulders to keep control Було б of the класно, якби men. ти мені якесь посилання, типу, на моди там скинув. Ну таке, знаєш, типу, не прям, щоб який жорстка чи щось таке легеньке. They'll be mustering in the Можливо, woods щось above на the графіку, road. якийсь мод, на декорації. Так, і як поб'єшся клич коня і лівою стежкою швидко до трибушета. You thought you'd be spending the whole siege sitting on your arses playing dice and swilling ale. You were sadly mistaken. Havel Medic is bearing Так, що down... мені треба тут зробити по квестах? Давай глянемо.
Чому ти кричати перестав? Дід перестав кричати. All right, now to business. Get ready in the ravine before the bridge to Rovna. We'll drain their blood. Ми прольємо їхню кров. Ну мені, напевно, так розумію, треба за ним бігти, да? А, чи йти пішки? Блін, шашлики, ви так будете довго йти? А, там, типу... Ні, так, ну дивись. Українізатор, я так розумію, на фолич треба буде поставити, тому що там ж, напевно, української мови немає. Добре, я тоді сам подивлюся. А, хоча українізатор можна подивитися на тому сайті... Як він називається, не пам'ятаю. Ну, ти зрозумів, там де тут в Дискорді ви кидали. Ти ж, напевно, на нього посилання кидав, да? Та ладно, не потрібно. Мені головне, напевно, на українізатор кинь посилання та і все. Ну, хоча, я думаю, українізатор Fallout можна на тому сайті знайти. Я просто не пам'ятаю, як він називається, забувся. На буковку А типу їхати, да? Окей. Хвилиночку, де то? Ага, сюди типу їхати треба. Вам тут типу легенько понад дорогою. Коротше, тут донизу. І понад річкою. З моєю кровавою булавою. Я колись пробував з Nexus встановлювати всі ці моди, щось у мене все по бороді пішло. Там, щоб із Nexus встановити, там потрібно якусь додаткову програму встановлювати на комп'ютер. А вона якось, ну, не знаю, чомусь в мене не вийшло встановлювати моди. Ну, окей, я ще, в принципі, спробую колись. Так. Якщо ви готові, прямуйте на поле битви. Я готовий. Так, а потім що? Так, як поб'єшся, клич коня лівою стежкою швидко до трибушету. Але це після того, як поб'юся. Блін, ну тут їх не так багато реально. Ну стоп. Ліва стежка, це в мене що? В ідеалі просто, я так розумію, треба буде тут перепригнути, в принципі, тією самою дорогою, якою ми і їхали, повернутися до трибушету, сюди, до табору. Блядь, їх тут багато. They were expecting us! First troops to the bridge! Break through! Vanguard! To the left! And the rest, come with me! We'll flank the bastards! Мені ще ж побитися потрібно. At them! Charge! Я так розумію, пора битися. Ой-ой-ой, я... Блядь, Генрі, вийди. Блядь, треба вибігти звідси. Я занадто залетів всередину. Блядь, протупив. Треба обійти їх. Генрі, відступ.
Відступай, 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 Генрі. Генрі відступає. Блядь, чувак, ти здохни ти уже, блядь, серйозно. Тварь броньована така. Блін, ягнятка, ти можеш мені цю інструкцію просто колись написати в Дискорді? То мені, ну, чесно кажучи, зараз не дуже зручно його читати все. І я його, блядь, ну потім не знайду, забуду. Будете сьогодні дохнути чи ні? Бля, вони реально броньовані і взагалі не помирають. О, пішла жара. О! Тут прям безсмертні всі такі. Обороняйтеся. Він якось туго такий бій був, не знаю, щось. Хреново я відіграв. Так, я так розумію, до Паногану. Це типу в табір, так? Треба летіти вже. А, ні. Потрібно ще Гану ще треба рятувати. Так, молодці. Наш солдат помер. Here's their leader. What? This Ерік Підухович. More respect, Divish. You'll need it when you kneel before Istvan. Oh, now the pup shows his teeth. Istvan, you say? Not Sir Istvan? Or Lord Toth? Just how intimate are the two of you? Ерік. I know him. He's Eric, Toth's captain and right-hand man. Finally, some good news. Shackle him and guard him closely. Опа-па, де мій кінь? Those bastards want to destroy our trebuchet. Ті падлюки хочуть знищити наш требушет. Давайте мені мого коня, я полетів. Та кінь. А, блядь. Коник не тупи. Блядь, що це було таке? Сука, тупорила ти тварюка, блядь. Чому він бігти не хоче? Ти кончений чи що, блядь? Да що це таке? Блядь, швидко. Як оце тут Віталій на коня цього сраного сідати, як воно, бля, якесь кончене, блядь. Мене, блядь, скинув 3 рази, я, бля, кучу часу потратив.
біжу ж тепер від цього місця. Але щось ці мечі все одно не пропадають. Ну що, кончений, ти готовий? І там, блядь. Сука, гандон, блядь. А не кінь. Треба відвар з нагідою випити. Цей бекон нахер викинути. Follow me. We'll go to the village and God help him back. Тут уже треба битися, да? Це зброя, витягуй зброю давай. Блін, бачу, в тебе не було, в мене є. Знову ж таки, не знаю, з чим це пов'язано. Тут, мені здається, ягнятко, питання не в дорозі. Тут питання в тому, що, ну, типу, просто кінь якийсь, типу, наляканий і він, ну, просто не хоче їхати. Проблема в цьому. Ну, проблема не в дорозі. Там, в принципі, була, ну, рівна стежка. Просто щось кінь голову морочив. Оце за... Пока, Генрі, ти... Не сором мене, будь ласка, так сильно, блядь. Серйозно, здохнете вже, блядь. Ой, блядь. Нахер я цей, блядь, херню взяв. Ого, їх, блядь, ціла купа набіг. Бля, мене ще зараз ще й відпиздять. Вийди з цього, блядь, за... Понаставляють херні, блядь. Хоч когось убив, нарешті, слава яйцям. Якось криво я реально так відіграю, не знаю чому. Ага, да. Якби ж вони впадали з одного удара, була ви. Well? The damage isn't too serious. So we can shoot. Not just yet. Sir, what are we waiting for? You've heard his threats, Robard. Do you want him to kill Radzig and my wife? We have to consider all our Якщо options. скринька поряд, візьму And it would жалом. be a shame to destroy the castle, too. But how do we get that rat out of there? So, I might have a solution. What about exchanging hostages? He was the captain at Vraніku, and he brought Istvan's reinforcements here. He seems to be on very, intimate terms with Toth. Вони, типу, були два голубці, да?
Один He might одного even be там as valuable to туди-сюди, his lord as вперед-назад. Lady Stephanie and my father are to us. You're your father's son, by God. You're a godsend, lad. You're right. We'll interrogate this whore, son, and then decide what to do next. Come to my tent when you've rested. Треба взяти жало. Так, приєднайтеся до наради в наметі. Має тут скринька, да, мої? Start talking, or make your peace with God. Блін. Your worst. I won't betray my lord. Greetings. What business have you? See you later. Так, згадав, щоб не говорити, бо він, коротше, петух мене підставляє Well постійно. now, Eric. It is Eric, isn't it? Looks like the boot's on the other foot this time, doesn't Да, it? Ерік, ми помінялися ролями. Пішов в You сраку. need to Сам іди change в it, сраку. Tony. If you start being nice, Заряди йому в you бороду might хоч just раз, come out of Генрі. this alive. Хоч разок. So now I'll ask you a few questions, and you better think carefully about how you answer them. Так. Що вам треба? What is he after? Are you really that clueless? To destroy Wenceslas's allies. You. Who is this Toth? He's an orphan, same as me. The Turks killed his parents, so he started killing Turks. Sigismund needed men like that, so Istvan ended up in his service. У мене тільки харизма по бороді пішла, напевно, тому що я грязний як свиня, да? How many men does he have in the castle? How should I know? There were nearly 70 of us at the beginning, but there's probably not even half left. But that's still more than there ever were in that castle. More than enough to defend it. Так, це в мене не спрацює, як ви познайомилися. Listen to me. Toth has hostages in the castle, and we have you. So, how about an exchange? Do you take him for a fool? Do you really think he'd give up the only thing he has that stops you from attacking? He'll never accept an exchange. You better pray he will, for your own sake. Because once we attack, you'll be worthless to us. And what do you suppose will happen to a worthless bandit? Так, я більше не буду на те марнувати I won't waste часу. any more time on you. You could have saved yourself, but apparently you value your master's skin more than your own. I don't need to save myself. Istvan will save me. And he'll kill every last one of you. Why should he save you? He'll sacrifice you just like everyone in Vraніku and Pribyslavitz. You're nothing but a common bandit. You don't know anything. He'll come for me, and anyone who lays a finger on me will pay Блін, вони точно коханці. Це прям гарантія. Why would he care that much about you? Could it be your Ха-ха, luck? да-да-да. never understand. For a while there, I thought we'd get nothing out Коротше, of два it. But in the голубці. end, he spilled his Блін. guts. I thought you were Любов, much вона too така. hard on him. But it seems your approach was the right one. Well done, lad. Anyway, it's clear that young fellow is no ordinary brigand. And he believes Toth cares about him. We'll just have to see if the bastard cares as much about him as Divish does about his wife and you Давайте вже about your father. перемовини влаштовувати. Блін, знову мені гроші дали. За що мені гроші дають? Ні, ну то звісно приємно, що мені гроші дають, але я просто не Well, розумію. Divish, Що дівіше? I think the time has come to find out just how Да, much пора Toth values дізнатися our дуже. hostage. Do you want to parley with him yourself? I think I'll leave that to you, Hamish. So be it. I'll do my utmost. Bring the hostage below the battlements.
Так, перемовини. Sir Istvan! What is it? Did our neighborly visit catch you А що ж вони там, суки, в тому замку їдять, сидять оце? But we've settled in nicely. And this fellow is enjoying our company so much, we simply can't get rid of him. Опа-па. It seems we are in similar situations. Perhaps it's time to send our respective guests home. Not a chance. Do you take me for a fucking fool? Be warned. If anything happens to Eric, I'll let every manjack here have his way with this bitch, and I'll dice Kobila into goulash. Рабанити цю сучку. Nobly spoken, your grace. And for all I know, you may have done that already. Divish, I'm sorry. Блін, знову у них обличчя мильні, блін. Я не розумію, чи це проблеми гри, чи це проблеми, блядь, моєї відеокарти. Fear not, Lord Toth is treating us like royalty. А Рацик типу із себе клоуном. Жартики жартує. But don't try any tricks or they won't be for long, Hanush. Ну що, Гануш, що робимо? It seems your lord doesn't place Питань, any great пропозиції. value in you, boy. Go to hell. I'm sorry. It looks like it's not going to be that easy. Well, at least we know they're alive. I didn't expect much of it anyway. He won't harm them as long as we have this fellow. Блін, давайте якось уже Генрі сам туди пробереться, всіх поріже, де на тому кінець. Ну що ви яйця мнете, блядь, з однієї халушки в іншу перекатуєте їх. Well, friends, А де what той do you петух suggest? Ян Птечик, який все засрав нам своєю дерявою сракою? Прийшов, засрав усе і зник десь. With Stephanie and Radzig inside. I know how you feel, sir, but Toth is no fool. They are his last safeguard. He will do nothing to harm them until he is sure of victory. Would you be saying that if it were your wife inside? Or your father? Well, let me point out that we have no choice anyway. We don't have enough supplies to keep men here for weeks, while gangs А у of них, brigands напевно, and куча Sigismund's припасів, army щоб roam the сидіти в тому countryside. замку, да? Toth won't agree to an exchange, and even if he did, we'd have to let him go. With all his men, he'd be a thorn in our sides till Judgment Day. Sir, a message has arrived. Oh, what is it? Margrave Jobst is approaching with his retinue and wants to speak with you. Jobst, you say? All right. What is he doing here? Who's Jobst? Jobst of Luxembourg is cousin to King Wenceslaus and Sigismund. He's the Margrave of Moravia. Only a year ago, he was collaborating Граф with Моравії до Sigismund in нас the League of приїхав. Lords. He betrayed King Wenceslas and his ally Prokop. Now, he's changed sides, appointed himself the leader of the rebellion against Sigismund, and wants to liberate Wenceslas. Whichever way the wind blows. Коротше, It seems the якийсь decision is made for us. перебіжчик то туди бігає, це якийсь Camping with us in герцог front то of our туди own castle like a бігає. band of gypsies. І тепер переїхав сюди. I'm afraid you're right, Hanush. All right. We'll let the men rest a while and then attack. Come to me when everything is ready. Ягнятка, мені здається, це працює зовсім не так. Став слово тримай. Погнали з дівшем, говорить, тільки ти де ти дівиш? Я не зможу повторити, тут дівиш чи ні, да. А ось тут моя скринька. Треба до скриньки збіг. А, блядь, не тут моя скринька, тут моя скринька є. Щоб жало взяти швиденько. Давайте візьмемо жало. Блін, серйозно, в цей частокіл не можна перепригнути? Можна. Ну, зараз жало і потім все буде класно. Там же ж, я так розумію, стріла у сраці того. У сраці Яна, вона, ну, типу, скрипт.
Вона просто прописана і в будь-якому випадку вона так буде працювати. А, про логіку, ну, да. Ну, бачиш, типу, розробники вирішили потягнути кота за яйця, якщо можна так сказати. Блін, мені здається, ця таверна, а ні, може працює, да? Мені потрібно просто жало взяти, та і все. Я не пам'ятаю, сюди, здається, мені треба було, да? Зараз візьму жало, а де скриня? Зброя. Так, жало ціле взяти. Та мені одне достатньо буде. Чудово, будемо тепер штрикати. Так, тепер погнали до дівча. По логіці, да, ну реально. Просто відправляєш одного Генрі... О, тут люди сидять. Відправляєш одного Генрі і один Генрі вирішує реально всі проблеми. Вони якоюсь хернею там займаються, трибушети будують, ну. Мене б туди самого відправили, без дирявого Яна. Я б усі проблеми їхні вирішив би. Блять, що цей дід робить, ходить посеред поля? Як це працює? I'm glad you came. До ваших послуг. At your service, sir. I'm about to give the order to bombard Talmberg. And since it's mainly thanks to you that we still have a trebuchet, I think you should have the honor of the first shot. О, чудово. I'll be delighted. To smash my castle? I can't say I share your enthusiasm. Sorry, sir. I didn't mean it like that. There's nothing to it. The men will load the trebuchet. All you have to do is pull the lever. Well, I suppose I could manage that. Then we'll bombard Talmberg for several days. Sir Robard will explain what comes next. God be with you. Окей, чудово. Мені це потрібно було бігти посеред поля, щоб ти мені 3 слова сказав, да? Я зрозумів, логіка відміняється. Така собі історія. Давайте я вам зараз не стріляю тут з трибушету. Я ще той стрілок з трибушетів. Load the trebuchet. Напевно, треба з кимось поговорити, да? God save you. Good luck then. Так, не з тобою треба було говорити. Вартовий, а з ким треба поговорити? Блядь. Так, що треба зробити? Вистріліть з трибушету. Давайте я буду стріляти, я ж типу. А, вони його ще не зарядили. Я вже розкотив губу. Давайте, заряджайте. Ні-ні-ні, і вони його бачать, вони його просто не зарядили. Я ж не можу типу стріляти, тому що він не заряджений.
навіть якби я хотів швидко це зробити. Ну а каміння я буду класти чи що? Там типу камінь лежить, да? Ти хочеш ще один покласти? Ну окей. Склади, хай буде 2 камні. Я так розумію, мені треба буде за цю ручку потягнути потім. Де другий дружочок, пережочок? Ти б йому допоміг, бо що він сам там. Генрі, ти його там жени. Ну давайте, киш, швиденько. What the... Та ні, все нормально, я ж класно стріляю. Застосувати. Полетіли. Ледь мене не вбило. Куди полетіло? Бля, реально десь посеред замку переземлилося. Де той бородатий хрін? Так, мені так поговоріть з ким? Ну-ка, давайте ще раз перевіримо. Ой, поговоріть із раб. Divish said... Sir Divish. Пан Дівш. Sir Divish said you tell me what happens next. We're going to watch Istvan shitting himself. That's all. Це, знаєш, буде не бомбардування, як це буде не десантування тоді, якщо із артилерії стріляти. Так, і що мені тепер треба ще робити? Два дні треба прокрутити. Блін, реально будуть чуваки 2 дні бомбити? Типу супер довга історія. Ну окей, зараз будемо крутити. Так розумію, можна буде спокійно стояти крутити дні, а потім вони мене покличуть, коли вони завершать. За 2 дні це реально можна той замок просто під 0 рознести. Ну. Сижу, позіхаю. Віталій, я в твої думки вже навчився, бачиш, читати на відстані. Екстрасенсорика працює. Все під контролем. Так, поговоріть із паном Дівішем. Greetings. What do you need? Це тобі від мене щось треба було? I've arranged for a... Я домовився. I got hold of a sawbones to take care of our wounded. Thank you. How do you like... How do I like him? As if it's not enough to hurl giant boulders at my castle, he wants to throw kegs of gunpowder. I understand. О, бочки з порохом, це цікава історія. Those boulders could hit my wife. And if they don't get her, а камінь не може вбити твою дружину, да? Блін. Ну, якщо Рацик помре не так погано, ми станемо паном на його місці. We failed. Would you kill him? Maybe. But before that, I'd throw him in the dungeon for a few years. See how much he enjoys it. Still, the best I'll be able to do is lodge a complaint. Just thinking about it gets my goal. And my arm's killing me. Damn it! Take care now. Так, з ким ще потрібно? І з тобою треба говорити, да, усатий? Типу, ось і я. I'm here. Can't you see we're still bombarding? You came too soon. Нахера мені сказала, блядь, з тобою поговорити. Дурень контужений. Погнали крутити далі. Щось у мене зуб заболів.
Блін, це неприємно. У мене ніколи зуб не болів. Треба водички попити. Блін, що ти хочеш так людей бомбардування людьми влаштувати? Це я згадав анімеха Битва Титанів, і там було бомбардування типу титанами з неба. Since Sir Divish's colours still aren't flying over Talmberg, I suppose we'll be attacking. Just so. That Istvran's a stubborn bastard. All right, when do we start? There's no reason to wait. Are you really ready? If you need to rest or anything, we can still wait. You won't have another chance until we've won the day. Or until your final rest. Погнали. I'm ready. Грязний як свиня, обдертий, We're going to attack on two fronts. Але зате мене срака не дерява, не те, що в Яника. The attack will be split into different stages. Taking the outer walls, the inner bailey, and finally the core of the castle and the tower. Так, погнали, я знаю все, що I think потрібно. I've heard everything I need to know. Do you want to join the attack on the walls or on the gate? Remember, many of the Skalitz men will follow you. It could make a big difference. I'll help with the attack on the walls. I'm proud of you, Henry. You've changed from an insolent pup into a tough, reliable fighter. And as God is my witness, we will kick those whore sons' arses. A village lad and an old soldier? This fan must be shaking in his boots. If he's not shaking, then he Ой, doesn't know блін, what he's got ягнятка, я Just one там last thing. серій. No matter how Там good the декілька plan is, сезонів. something always gets fucked up. Ти не дивився Битви Keep Титанів your eyes анімехи? open and take advantage of every chance. Help your comrades and don't go rushing in where Її you're треба outnumbered. уважно дивитися, You щоб have to take суть the castle зрозуміти. gradually, one position after another. I'll remember that. Там вона в один прекрасний Good luck момент to you. стає дуже сильно luck. запутаною. Начебто, Good коли luck вони to you, починають все пояснювати, soldier. не знаю, як воно ще запутанішим стає. Де вони людей? О, опять дирявий прийшов. Він зараз знову нам все засере. Навіщо ви його покликали? Катастрофа. Краще б я все сам зробив. Полетіли. Блін, ти і так тут все розбив. Бум! Я Наруто взагалі не дивився. Я зараз, коротше, буду битися і буду говорити. Я коли познайомився з анімехами, ну, точніше почав знайомитися з анімехами, напевно, десь наприкінці 21-го року, початку 22-го року. І, ну, у мене знайома так трішки захоплювалася історією. І вона мені сказала, типу, знаєш, ну, потрібно починати з якоїсь класики. І я почав знайомитися із анімехами, і я знайомився із... блін, щоденник смерті. І зошит смерті. Це, коротше, була моя перша анімеха, яку я дивився. Потім була оця битва титанів. Потім я подивився... Блін, забув, як називається. Я хотів так швидко сказати. Там і серіал є по цій анімехі, і, типу, серіали є, і фільми по цій, ну, мультфільми. Пам'ятаю, як називається. Берсерк. Так, Берсерка, коротше, подивився. Блядь, ти будеш сьогодні помирати, сука? Мені лучник стріляє.
Генрі, треба відбиватися. Чудово, да? Ні, не чудово. На цьому петухові занадто багато. Я думаю, ви з ним розберетеся, я побіг далі. Треба лучників вбивати. Хелсінг, ні, це інше. Дивився, але це інше. До речі, так теж непогано. Ну, багато прикольних анімех. Ми колись про анімех говорили. Мені, напевно, треба за хлопцями бігти. Дивився про ігриукраїнської рубіж анімеха, прикольна, мені сподобалось. Також... Ого, урвався, називається один. Ого, наступний, будь ласка. Насправді ні. Ну, оце в плані такого це пробивного удару, то оце голка, вона найкраща, як вона так називається. Ну, це, грубо кажучи, один із найкращих мечів. Ну, саме короткий меч. Ой, саме найкращий короткий меч. Вона реально, ну, дуже класно штрикає, треба нагідку випити на всякий випадок. Не можна випити нагідку. Бачу, він реально просто чуваків проколює навскрізь. Мені здається, якщо, ну, реально, якщо ти, як я не вмієш битися, тобі треба брати оцю голку, і вона реально буде, ну, просто всіх проштрикувати насмерть. Ой, тільки не своїх не можна штрикати. Добити. Ладно, він з тобою. Дайте дорогу. Куди тут? А, сюди. Пробиралися до входу. Чудово. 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 Треба трішки відступити. Ой, щас я підожди, я наберуся сили, я тобі наштрикаю зараз. А це теж ворог, да? Так, спритність, доступні нові здібності. Коротше, я тут зараз їх побиваю. Репутація здобута. Перемога. Але зараз буде цей, напевно, мудак погрожувати Стефанії ножем біля шиї. Блін, реально бандитів тут забагато було, мені так здається. Sir, we should give the order. Не двохсракий, а дірявий Яник. Яник він, я не знаю. Знову стрілу в сраку отримав, да і все, і куре. А он він знизу стоїть. It's over! You want us to come and get you? I wouldn't advise that. Your friend Divish wants to see his wife alive again. And Sir Radzik? Are both hostages unharmed? For now, Hanush, unless circumstances change. I'm glad to hear it.
My guest is also safe and sound, but he's also quite keen to Так, go давайте, home. типу, віддавайте цього I голубця. imagine you feel the same Ми way. забираємо пані It's been Стефанію, і a long Рацика можете time since залишити you warmed собі. yourself at your own half. І Генрі I'm потім in стане no паном. hurry. I've plenty of supplies here. Grand view in excellent company. What more could I want? Your freedom! Freedom? Freedom to get an arrow in the back? Sir, we're all noblemen here, all bound by honor. I give you my word as a knight and lord, and that of my companions. If you release Lady Stephanie and Sir Edzig, you may leave the castle with your men and go on your way unharmed. And just how far will we get? What good will it do me if your men attack us in the woods instead of here? If you give me your word of honor that you will leave and never return, I promise you safe passage to the boundary of this fiefdom. What happens after that is up to you and the will of God Almighty. Very well then, but I want a small safeguard. I'll give you her ladyship, but Radzig comes with me. I'll release him in Skalitz. Out of the question! Is our word not good enough for you? Is mine not good enough for you? I swear I'll release him when I get to a safe distance. I'll go with him, Hanush. Let the Lady Stephanie have her freedom now. Father! Don't worry, son. I trust Lord Toth's Так self-interest швидко more якось than his Рацик із word. Генрі He wouldn't там be fool прям enough to полюбили harm один me. одного. If you're certain, Radzig. Prepare horses and supplies, and tell your men to pull back. We'll come down. You heard him. Get to work. Ти мого коня їм не віддавайте. Truce answers to me. So, are you really going to let them go? My word is my bond, Henry. He's a cutthroat and a liar. Good men are dead О, because of him. Яник. What's to stop us from skewering him as soon as he sets foot outside? Our honor. If you let him go, he'll do the same again. Or worse. God's justice will find him. And then he'll get a taste of my mace. If we break our word of honor, we have none. And without honor, we are nothing. Never fear. Your father will be all right. We'll hunt down those vermin yet. Так, ну що ж, давайте, відпускайте нашу маленьку Стефанію. О, ведуть. Іди, я тебе розцілую. Bring the horses. Here she is, as I promised. Not a hair on her head harmed. Divish, Та який дівиш? forgive me, husband. Хвойда! Я думав, ми будемо з тобою разом. А ти до діда. Так оце цим жінкам довіряй. I didn't know who he was. He said he was your friend. Never mind. Did he hurt you? No. Капець. А Генрі тільки подивився, думав, от сука. От да, я так Генрі думаю. I hope your word can be trusted. Certainly more than yours. If everything goes as agreed, I'll set Radzig free in Skalitz. If anyone tries to follow us, I'll kill him. We won't. Так, треба їхати до Скалиці. My apologies for keeping you from your father, but you'll see each other soon enough. Oh, I almost forgot. Your sword. I expect you'll want it back after all the trouble you went to. Actually, you know what? I think I'll keep it. As a memento. This isn't over. I'll find you. Я тебе I look знайду. forward to it. Yeah! Поїхали. Блін, реально якийсь би вмілий лучник би його підстрелив би. We have to see which way they go. Ну, тобі ж сказали, вони до Скалиці поїдуть. We really are heading for Skalitz. Mount up, Henry. You've heard what he'll do if we follow them. We're not going to follow them. We just have to collect your father. Or do you want him to walk back here when they release him? Ой, Генрі, не тупи.
Так, ого, він там прям такий екіпіровується. Давай, погнали, чекаю тебе, шашлик, 3 години. Блядь. Він супер повільний, да? Ой, а він туди поїхав, блін, він туди поїхав. Та-да-да, я вже зрозумів. Слухайте, мені ж, я так розумію, можна просто до скалиці доїхати, да і все. Побігли. What do you mean? How long have we known each other? Тільки один одного ми знаємо. Дуже, не знаю. Тільки знаємо. Давай доганяй. What should I say? Тут мав бути якийсь, напевно, класний діалог між Яном і... Well, what I mean is, hats off to you, Hal. You wouldn't catch me doing that. Truth is, I didn't think much about it. Мені це не подобається, що не можна підібрати нормальний темп їзди. Ну, типу, їхати поряд з ним, а потрібно постійно то зупинятися, то швидше їхати. Начебто, ну і просто, якби не підеш, ти простою ходьбою на коні. І не побіжиш, тому що сильно обганяєш. Нарешті. Давайте, де той батько? Блін, треба буде назву стріма змінити, типу, не знаю. Облога Тамбургу фінал. Бо із тим, із Враніком ми супер швидко розібралися. Ну, хто з вас віддасть рацаку коня? Not half as glad as I am, Your Grace. Well, we kept our word too. And now Toth has had his head start and he's fair game. Which way do they go? To the north, but I would be careful, Sir Hans. На північ. Fear not, Your Grace. I have twice as many men as he. Well, I won't keep you any longer. I'm sure the two of you have a lot to say to each other. Зараз буде діалог батька-сина, да? Хто пустить сльозу? All right, Father. I am. They treated me quite decently. Although they did steal my horse, I'll have to go back on foot. Це ще треба буде скалицю відбудувати. Я готовий інвестувати гроші, у мене є. Not by a long shot. It won't be over until we get this mess cleared up. And catch that bastard. How could we let him go? Would you rather we killed him? Even if it meant Lady Stephanie and I died too? No, of course not. But what was to stop us from killing him after the exchange? Honor? Honor? If the word of honor of a nobleman could not be trusted, then he would never have agreed to the exchange. And where's the honor in abandoning your son? You know how it is. We were young. Як все було? Так само, як у Яника із дочкою м'ясника. Туди-сюди, вперед-назад. Martin came along and took care of both of you. He knew it. What? That I was your father? Certainly. He was a great man. He took you as his own. And always kept an eye on you. Of that you can be sure. I
I know so little about his Коротше, past. в історії батьківська рацика немає нічого такого Oddly enough, even though you don't have супер his blood, you're цікавого. very like him. When he was around your age, he became bored of his trade and set out to see the world. He lived through many adventures, even fought in a war. In a war? Yes, Пережив in Poland, I війну. believe. Так, у Польщі гадаю. And I don't think he cared much for it. Коротше, коваль той встиг повоювати в Польщі. He spent some time in Prague, then settled in Kuttenberg, but it seems he quarreled with someone there and finally ended up here. You know the rest. I loved him, but even so, I somehow always had a feeling I didn't quite fit in. It was in your blood, I suppose. Поклик крові. Ну да. I lost the one thing I had left from him. Your sword. Ah, the sword. Меч. It's not my sword. Він твій. It's yours. For a moment there, it was so near. yet so Генрі, far. коротше, самий лох, Well, да. it can't be helped. It was almost within my grasp, but Навіть дівець знав. just then I had something else on my mind. Well, I think we may yet have a chance to get it back. This business with Toth is not yet over, unfortunately. That's a chance I'd welcome. Not just to get the sword, but that bastard Istvan too. And then I'll find that German whoreson who torched Skalitz, and I'll slay him with it. I'll never forget his face. Or his name. Mark Vart von Aulitz. О, це той Those are лисий noble усатий intentions, петушара. son. But don't forget there are other things in this world that are worth living for. Like what? Look around you. Blue skies overhead, green grass underfoot, beautiful girls. Good wine, a few good friends, and a fine steed under your backside. Those are things worth living for. Though I can't deny that swine who killed your mother must pay for what he did. But it's better not to dwell too much on that at the cost of those other things. On the subject of steeds, I think we'll have to ride like the Knights Templar. How's that? 2 up. One day I'll tell you how they got their seal. You can take the front. Типу все, гра пройдена, да, я так розумію. Можна ще якісь дрібні квестики поробити, можна ще останній бій на турнірі виграти. І ще останній турнір виграти. Цікаво, хто це. I think I know. It's Margrave Jobst. Jobst. The king's cousin? I wonder what he wants. I guess we'll find out soon enough. Да, скоро дізнаємося. Давайте, голубчики, їдьте. Блін, гра, в принципі, класно, цікава, сюжет. Єдиний мінус. Тут багато оцих моментів піди туди, принеси те, дістань те і багато біготні. Багато біготні, це, напевно, один із мінусів гри. І типу це треба пропустити. Ні, це ж типу якась кат-сцена цікава. Ні, цікаво грати, ну, але... Не знаю. Чи... О, це їм приснилося? Father. Батько. Come now. You know whose side you. That doesn't matter now. Напевно, ще будуть якісь типу додаткові кат-сцени. I miss you very much. Я дуже за тобою сумую. You'll be fine. Все буде добре. Ми тобою пишаємося. What? За що? I let you down. Я підвів вас. I lost the sword. Я загубив меч. I let that bastard get away. Дозволив ті сволоді втекти. Не суди себе так Nothing you суворо. could have done to save us. And someone has to live and carry the torch. As for the sword,
It's just a thing. А щодо меча, це просто річ. You didn't want me fighting. Now look at me. Дивись, Standing Дона up to evil Генрі. isn't the same as sowing its seeds. You did what was right. О, бачите, він каже, що Генрі вчинив правильно. Тобто я зробив все правильно. І на дрібні мої злочини можна закрити очі. Якось так. I have to leave you now. Тепер я маю тебе залишити. До побачення. You know I can't stay. О. Will I ever see you again? God knows. Ну, так як знову мухоморів наїсися, то побачиш знову. Make her proud. Don't go. Це йому типу приснилось. Ну да. Don't go. No. What on earth were you dreaming about? I couldn't wake you, and it's well past dawn. Sir Radzig wants you at the upper castle. The lords are in council with Jobst. Right. I'll go straight away. О, треба до верхнього замку зганяти. What is it? It's just... I don't know how to address you anymore. All of a sudden you're Sir Radzig's son, hobnobbing with lords and ladies. And here's me, as common as muck. Oh, give over, you idiot. Do I look like a lord to you? Not really. You're as much a lord as I am a nun. And I've never looked good in a habit. Get out of here! Or I'll have you clapped in the stocks. Так. Який приватний простір? Я пан, заспокойтеся. Який приватний простір ви взагалі говорите? Треба їхати до замку. Блін, знову 4 години стріму. Ну, розтягувати на 2 стріми б його вже, напевно, не вийшло. Так. Епілог. Look out. Хайте звідти. Де мій кінь? Надіюсь, ти мене петух скидати не будеш? Ну, зрозуміло, що 10 хвилин. Ну, по великому рахунку, тут навіть якщо ти проходиш сюжет, тут є ще чим зайнятися. Ну, не знаю, банально. У мене ще куча дрібненьких квестиків залишилось, плюс можна просто світ подосліджувати, да? Плюс можна якесь місто під 0 вирізати. Це нарядно, заспокойся, навіщо? Це всі, ну... Ці дрібні умовності, нарядно, ненарядно, час на це тратити. Ми воїн, розумієш? Oh, Hal. Are you going to the meeting with Margrave Jobst as well? I am. What about Istvan? I assume that we didn't catch him. О, ну бачиш, Яник теж якби тебе із сраки тільки виліз. No fear. We'll get him eventually. I hope you're right. Anyway, let's go and see what Jobst wants from us. Нормальна куфайка, вона бойова в крові. Видно, хто тут справжній воїн. Хто тільки язиком чеше. А ти, Віталій, прям такий естет, я дивлюся. And on you, Lord Capon. And this is my son, Henry. I didn't know you had a son, Sir Radzig. Ми теж не так давно про це дізналися. This gentleman here is John II of Liechtenstein,
a member of my council. I'm honored, gentlemen. Come join us. Margrave Yobst was just about to tell us the reason for his visit. Your Grace? I'm sure we're all agreed, Your Graces, that all this unrest must come to an end. This kingdom needs a king. Question is, which king? My cousin, Wenceslas IV, who is being held in captivity. I have to confess, my lord, that your answer surprises me a little. If I'm correctly informed, until recently you sided with your other cousin, Sigismund. Да, на стороні That іншого. I cannot deny, and I have always stated my position plainly. But times have changed. Часи How змінюються. they changed, Your Grace? Sir, there is one thing on which we undoubtedly concur. That King Wenceslas, unfortunately, did not inherit his father's gift for governing. Sadly, his failures have cost Bohemia, the nobles, and our Це whole ж розмова, у Luxembourg нас реально family a позбавлена, great deal ну, of типу, money and сенсу effort. практично. How did the king let it go so far, damn it? It's in his temperament. He cares only for wine, women, and the hunt. О, прям як In Яник. fact, who never wanted Жінки, to be king. Then why didn't he just let his brother have the crown? жінки, вино і полювання. Young sir, the crown weighs heavy when there are duties to be performed, but to surrender it means giving up great privileges too. But he did surrender power to his brother. When things started getting out of hand, Wenceslas appealed to Sigismund for help in restoring order. What, you're saying Wenceslas has invited him here? This is starting to make my head spin. Actually, it makes sense when you think about it. Sigismund wanted to re-establish the power of the whole House of Luxembourg. He thought if he helped Wenceslas win the imperial Це, crown, знаєте, такий, in return як his brother would екскурс help в him історію become можна the king of the назвати. Romans, and leave the actual reign of Bohemia and the empire to him. Sigismund would govern, while Wenceslas could carry on doing what he was best at, enjoying the life of the imperial court. Why wasn't Wenceslas crowned Holy Roman Emperor long ago? He was already elected king of the Romans. All he had to do was go and let the Pope put the damn imperial crown on his head. Who knows? Maybe he'd prefer hunting and consorting with bathhouse wenches to spending time with the Pope. Well, so would I must admit. Sigismund's plan seemed sound enough, but it didn't quite work out, did it? It worked for a while. He and his brother reached an agreement. Sigismund took over administration of the kingdom and began planning Wenceslas's journey to Rome for the imperial coronation. But then Wenceslas realized he would just be a puppet with a crown. I must say, Margrave Jobst, Wenceslas and Prokop behave rather like naughty children in need of a good clout about the ears. Sigismund would agree. He was already planning his rule of Bohemia, and all of a sudden, the rug was pulled from under him. I'd say he lost his patience and decided he'd drag Wenceslas to the coronation kicking and screaming if he had to. Потрібно було не під кінець засовувати в гру, а десь трішки раніше. Him and your brother Prokop too, if I heard correctly. Correct. And you helped him do it, if I heard correctly. Yes, Your Graces, it's true. I was there when Sigismund abducted Prokop. I thought everything could somehow be settled, that we could make my brother see sense. But Sigismund just wanted to put an end to the dispute once and for all, whatever the cost. There was nothing I could do to stop him. And that's one of the reasons why I'm here. The worst of it is that it was all for nothing. Instead of putting a stop to the revolt, it escalated it, and the result is this chaos we have today. That's true enough, sir. But I must admit now, I'm not sure what your position is. The king is incompetent, but we must protect him? The simple truth, gentlemen, is that for all of Wenceslas's faults, we have no one else. So we'll have to make do with his idleness. People like him, though. But what can we do now? Sigismund has the League of Lords behind him. Otto von Bergolf, Heinrich von Rosenberg. The situation has gotten completely out of control. Now even the nobles of the League of Lords are realizing that Sigismund wasn't the right choice.
So now Berghoff is on your Коротше, side. скандал, Are we інтриги, to assemble an army розслідування. together with him and face Sigismund on the Тут його field? Сигизмунда всі Not in Hungary. підтримували, Such тепер affairs то may be вони settled Сигизмунда всі elegantly, болт крадуть. without unnecessary hostilities or expenses. I have negotiated an alliance with the Hungarian bishops, the Polish, and of course the Czech nobility, against Sigismund. О, поляки, чехи і всі проти Сигизмунда. And that's why I need your help too. Коротше, берете одного Генрі, і він знищує Sigismund has a все massive військо army, and Сигизмунда. Rosenberg, Berghoff, and Prague are behind him. Do you have an army you could face him with? But that's not what I mean at all. There's been a revolt against Sigismund in Hungary, partly due to my efforts, and now he'll have to choose whether he wants to gain the Bohemian crown, which is a very risky enterprise, or hold on to the Hungarian one. He can't have both. And there's a tough struggle awaiting him in Hungary. I'm not sure he'll win, and Rosenberg and Berghoff know it too. They're not stupid. If the Bohemian nobility stands together, they will turn. Блін, от серйозно, от я не розумію, навіщо такий це довгий діалог, кінець гри. Ну, практичний момент в чому? Серйозно. Типу роблять вони якийсь екскурс в історію. And what do you propose? To sit with your arms folded till the Bohemian lands are turned to ashes like Skalitz? We have to put a stop to this senseless war. And do you know, sir, what the true position of the League of Lords is? I'm not on the best of terms with them at this moment, so you'll have to ask them yourselves. Yes. Доведеться спитати у панської ліги. I'll go and visit Berghoff at his castle and we'll see what he tells me. Чудово. You know, that's not such a bad idea, young sir. Дерявий Ян поїде вирішувати всі наші проблеми. A little risky. I doubt Berghoff would harm a Ну, blue блін, ягнятка в понту цей час And you can find тягнути. out what he has to say about Ну, блядь, Deliverance, серйозно, вони what тут, the League of Lords is planning. ну, грубо кажучи, 10 хвилин, навіть уже більше, говорять про одне і те ж саме і переливають з пустого в порожнє. Why not? І нарешті тільки не підходить під кінець розмови про те, що Ян поїде домовлятися із лігою тих панів, чи як воно там називається, правильно. I believe both your reports will help us get a better grip on the situation. When can you set out? Just as soon as I've packed my things. Ян дерява Our срака. brave Jobst and I will draft a letter. Get ready, and we'll meet back here. Типу ми з Яном поїдемо, чи ми його будемо просто супроводжувати? I expect it would be best to write it in your name as Lord of Lipa. Поговоріть з батьком. What exactly am I to write? Давайте поговоримо з батьком. Looks like you're off on a mission. Yes, I can't wait. I don't want to dampen your spirits, my boy, but watch out. These are evil times, and who knows what can happen along the way. Not to mention that Berghoff is no saint. Don't worry. Ну, за Яном, да, за Яном треба дивитися, бо він You've shown реально you can fend for yourself, but do такий take собі care. пацанчик. You'll be traveling as Lord Capon's bodyguard. За You'll ним be there треба to make око да sure nothing око. untoward happens to him. Keep your eyes peeled and your ears wide open. What Berghoff tells you is one thing, but what you see may be quite another. Rest assured, Father. And don't get embroiled in anything else. Just hand over the letter, hear out his reply, and return. Yes. Very well. Berghoff is at Trotsky Castle. I think you'll find it quite an eye-opener. It's one of the finest castles Цей in the land. тепер 3 години It's 3 days говорить. ride from here, so unless you hit a snag along 3 the way, дні you'll be верхи back soon звідси. enough. Any questions? Питання? Тут ще, коротше, блядь, діалогу на півгодини. Панська єдність. Я так розумію, вся ця інформація, вона просто як знайомча, да, користь від неї, ну, практично і нема ніякої. Ми все одно там ні з панською єдністю не будемо взаємодіяти, ні з тим родом Люксембургів. Ніхто такий Йост нам не потрібно знати.
Коротше, це все. That's about all. Very well. Take the letter from Sir Hanush. And good luck, son. Good luck, son. Удачі, сину. Так, де лист? So what do you think of it all? Think you know what? На іншій стороні. Damn, if I didn't know anything about the art. Так, чудово. Він, напевно, його не встиг дописати, але це нічого страшного. I believe we have written it well, gentlemen. Without a doubt. Так, без сумнівів. Якби ти ще тільки бородатих хрін читати вмів, то то була б інша справа. I must travel back to Brno now, but soon I will go to Brandenburg and I will stop here on the way back. By then, Sir Capon should be back and we can discuss how to proceed. Right. Before you leave, my lord, there is one thing that gives me no rest. Why did Sigismund come as a foe? It makes no sense. If I may, sir, I think I can explain. Давай, поясни. Please enlighten us, young sir. I live not far from Hungary, where Sigismund reigns. It is a savage country, and the constant war with the Turks has hardened the people. They need a monarch with an iron hand. So when Sigismund felt the wind of revolt, he reacted as he would at home. Only what works on the Hungarian nobles does not work here in Bohemia. Те, що працює з угорцями, не працює в Богемії. Slaughtering and pillaging with a horde of barbarians, quite another. What purpose does that serve? But Sigismund did give the Bohemian nobles a chance to take his side. It was only when they refused his ultimatum that he lost patience and took to the sword. As for the barbarians, he could afford nothing better. The Hungarian nobility would gain nothing from joining his campaign in Bohemia. He didn't have enough coin for a regular army, and so he recruited the Cumans. What he does not pay them, they make up for in plunder. But in the end, he didn't have enough to even satisfy the Cumans. That's why he raided Kuttenberg and Skalitz. He wanted the silver. That makes sense. My lords, how's the letter coming along? It's done. Then we can be on our way. Да, Янник, ми можемо їхати. All you have to do is deliver the letter, listen to the answer, and come back here. Don't provoke Berghoff in any way. Provoke? Me? Never, uncle. We'll be back in a few days. Farewell, your graces. Come, Henry. Які декілька днів, нам тільки в одну сторону 3 дні їхати. I wish you Godspeed. З тобою ми будемо туди тиждень їхати. Ти будеш в кожному шинку зупинятися, в кожній лазні. Потім мені ще твою сраку рятуй, винось постійно. Блін, можливо, друга частина буде якимсь логічним. О, мені гроші дали. Вітаю, ви пройшли основну сюжетну штуку. Ти помився, а я не помився, да? У нього реально броня краще. Треба з нього броню зняти. Ну, молодець, Ян, що я можу сказати. А в грі він лошара. Це мій кінь, це мій кінь? Так. Давай, сідай, ну що ти? Блядь, Ян, ну що ти тупиш? Ну в рот тобі ноги, блядь. Що з тобою ще говорити? Can we set off now, Henry? Поїхали. I can't wait. So, to horse. The Lord of Berghoff is bound. Блядь, як вони тут всі люблять говорити, це катастрофа просто. 20 хвилин говорили не про зрозуміло що, і знову треба з тим Яном поговорити. Тепер ще їдуть як слимачки, да? 150 годин будуть їхати. Ми так не доїдемо за 2 дні туди і обратно. Туди і зворотньому напрямку. Ми так будемо місяць їхати. Блін, а ви уявляєте, як взагалі от раніше, ну типу, відчуття часу, воно взагалі інше було, да? Зараз там, знаєш,
Треба передати якесь повідомлення там. Ну, взяв, зателефонував, там секунда діла і все готово. А, наприклад, раніше, блядь. Там, типу, надсилаєш листа, там десь, от, не знаю, там, тиждень будуть вести, або 2 тижні. Потім ще відповідь через тиждень і через 2. Це катастрофа. What do you think about Sir Jobst and his plan? Well, I admit all the scheme. План гівно, я скажу. Що тут I думати? thought Sigismund was the devil. Що ви там думаєте про Wenceslas a плани? martyr, those on his side the heroes, and those against him the villains. I believe we'd rescue the king and all would be well again. But now it looks a lot more complicated. Мені здається, ну, розробники гри якось занадто почали цими дрібничками заморочуватись. Нам куди прямо? Ні, не прямо. Fathom how after all this backstabbing they're somehow still on speaking terms. I don't know either. Beggars belief. Це, коротше, реально 5 чи 10 хвилин їхати. Ну, добренько. Ні, так ви розуміли, що 3 дні це близько. Ну, це, грубо кажучи, я не знаю, 200 кілометрів. Not really. And to be honest, I'm not sure I wanted to know. I slept better believing my fate was watched over by a wise and powerful monarch. Я ж не кажу, що це далеко, я просто... What a dismal world when you can't keep trusting your own king. On the other hand, times were better with him here than with him gone. Часу, не інше було. Це говорю. What do you think of Sigismund? If I were him, I'd have had enough of my brother even sooner. But he's a monster. Look at what those hordes of his are getting up to here. What he did in Skalitz. True enough. On the other hand, if Wenceslas and Prokop hadn't double-crossed him, none of this would have Мені, happened. до речі, ніхто ніколи дік-піків не присилав, так що все нормально. But he couldn't let them shit all over him either. Not that I'm defending him. He's a weasel. No doubt about that. Do you know anything about Prokop? Ha! Sir Hanush could tell you a thing or two about him. Why? Last winter, a certain Sir Jan Sokol of Lambert, a well-known knight, or robber baron to some, tried to occupy the city of Iglau, which was on the orders of none other than Prokop. Так, то Йокмбург я бачу. He was there with him. Of course, that's not something to brag about. Нойхоф, не так, Нойхоф. Нойхоф я бачу, туди ще їхати хвилинок 3. І потім їхати за нього. Нам розказують про якогось пана незрозумілого. They couldn't get past the Iglau women with their pitchforks and cauldrons of hot water. I would never have thought of Sir Hanush as such a rebel. Це краєвиди гарні. От і так, якщо дивитися, ну, вдалину, то реально краєвиди супер круті. A little. He can't. Але я не розумію, чому мене моментами погано промальовувалося все. And isn't fighting back. That doesn't seem like a man who has what it takes to rule. And that's all I need to know. Блядь. And that Berghoff we're going to see. Do you know anything about him? I haven't heard much good about him. Слухай, ну, хто не вмів писати, малювали картиночки, там, пісюни вводили, хто на що вчився. Ну, блін, я думаю, там в середньовіччі теж якісь свої приколи були, знаєш. And what about the League of Lords? Wealthy, з урахуванням того, що вони тоді могли без трусів ходити, то... Я думаю, картинкою пісюна їх не здивувати. If I were Wenceslas, I'd have let them hang after they abducted me the first time. But he gave them seats at the provincial council? Little wonder they're back at their old tricks. Мені здається, знаєш, в сучасному суспільстві занадто багато до цієї, ну, ноготи, ну, уділяється уваги. Ну, типу, ну, мені подобається відношення лікарів. Ну, типу, гола людина, то й гола, одягнута, то й одягнута. Якось сильно на цьому акцентувати уваги. Не знаю.
Блін, реально ця фіналочка мене просто вбиває, серйозно. Тобто 20 хвилин діалогу ні про що, про Сигизмунда. І 10 хвилин просто їзди ні про що. Це капець. Ну, вже я розумію, треба якби доїхати, але... Навіщо це все? Чому не можна просто прискоритися якось? О, бачите, а в Яна цей кінь у тряпці, типу по-багатому. У мене кінь без тряпки. Треба було і мені все-таки якусь класну тряпку купити. Якісь у них тут дороги розбиті. Інфраструктура бажає краще. Да? Чому ти дорогу не зробив? Ти пан чи не пан? Чому ми на якійсь кареті чи на якомусь возі не поїхали? Ну, це нам, напевно, до того табору. Типу, буде перекур, так? Це, типу, знаєш, варіант півдня проїхали, да, можна відпочити. Я зрозумів, що треба поговорити. Що за він тут зупиниться? Ну що? Звичайно, погнали. Of course. At last I'll get to see more of the country and have a bit of an outing. Quite. О, ми з охороною їдемо. I finally have the feeling we're doing something worthwhile. We're helping to save the king. Instead of saving his drunken majesty, I'd rather find that whoreson who murdered my parents, get the sword back from him, and skewer him with it. Найдемо петуха, який вбив моїх батьків і викрав мій меч. Не журись, Генрі. Мені здається, якщо буде друга частина, вони можуть якось логічно продовжити цю історію пошуку меча. Мені все-таки здається, меч має бути знайдений. Блядь, яке воно голосне. Кінець. Місія компліктед. Так, треба якийсь висновок зробити, да? Ну, в цілому гра класна. Ну, тут якби питань нема, знову ж таки, для мене, як для графодрочера, мені в неї візуально було точно приємно грати. Через 100 років, 100 років буде шукати меч, можливо. Мені сподобалось, грати було приємно. Пропусти, буде таке голосне. Що з недоліків? Для мене особисто багато пустої, дурної біганини. Іди туди, принеси те. Наприклад, DLC. DLC Терези мені початок взагалі не сподобався. Там, в принципі, тільки під кінець вона була більш-менш непогана. І то так моментиками. А DLC Терези мені не сподобалось. DLC Іванки набагато цікавіше. Але там під кінець Іванка теж почала заганятися, коли нам потрібно було босом йти. Незрозуміло куди. DLC Яна. О, блін, ну реально теж така шляпа якась незрозуміла. Збери букет, почитай вірш. Ну, в принципі, воно, знаєте, DLC Яна хоча б веселе, скажімо так. Там хоч можна посміятися. В принципі, теж можна зробити.
Ну, через 100, то через 100. Подивимося. Можливо, колись релізнеться, то подивимося. В цілому гра прикольна. Ну, я думаю, хто в неї як планує грати, то можна сміливо грати. Ну, точно. Наприклад, скажімо так, про потрачений час я не шкодую. Тобто, ну, якісь позитивні емоції я точно отримав. Бойовка моментами реально трішки задрачувала, але просто мені, напевно, потрібно розібратися. Якщо розберешся, як правильно битися, то ну, буде набагато простіше. Тобто, ну, я коли знову ж таки, можна було б в моєму випадку розібратися набагато раніше, я довго розбирався. Довго, як завжди, болт на це клав. Але, в принципі, якщо розібратися, то, в принципі, ще й бойовка непогана. Тобто, ну, там, 3-4 ворогів ти можеш вбивати спокійно. Так що якось так. Ні, та й стрімити її можна, в принципі. Просто що коли ти граєш неї вперше, у тебе, ну, ти багато чого, грубо кажучи, пройобуєш. Знаєш, ця гра, щоб у ній розібратися, в неї потрібно грати повільно, не квапляючись, там, вчитуючись, вникаючи. А якщо, ну, типу, так грати, то стріми розтягнуться на півроку. А це така собі історія. А так, от іменно, ну, як знаєш, як я пройшов по верхах, або, ну, знову ж таки, з твоїми підказками в ускореному варіанті, то на стрімах непогано. У мене, грубо кажучи, вийшло там 27 стрімів по ній. Блін, ягнятка, не знаю, подивимося. Може Fallout, може не Fallout. Fallout він теж на любителя, він багато не збере переглядів. Fallout він старий, розумієш? Fallout він старий, і через це до нього є запитання. Kingdom Come він хоч трішки посвіжіший був. А Fallout він ж там якогось 16-го року, напевно, чи 15-го. Реально такий не свіжий. Подивимося. Можливо, куплю якусь стратегію з покроковими боями. Щось таке свіженьке, новеньке, подивимося. Ну, можливо, ти й правий. Подивимося. Щось, можливо, придумаю. Можливо, декілька днів без стріма побудемо. Поки щось таке знайду цікаве. Не знаю, не хочу загадувати, бо я, звісно, постійно все загадую, потім все йде по бороді. О, дякую за українізатор, дякую, обов'язково подивлюся. Що ж, дружочки-пирожочки, пора лягати спати. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто подивиться. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.